Вітаю всіх. Сьогодні у нас черговий 18-й мусить посиденьки. Сьогодні 9 травня у нас в Білорусі. Ну і мої коханенькі Василі. І представтеся, Василі, представтеся ще раз. Добрий вечір, Василь, Інтервата Київ. Вітання вам. Доброго вечора, друзі. Василь, наша Україна, Русь, місто Київ. Моє шанування. Ну і я, Анатолій Сайгон. І сьогодні в мене гості. Баба Оксеня Трофімовна з 27-го року. Вона 15 кілометрів, тут таке є село Дубок, рядишком коло української границі, буквально. І вона якраз з України, з тієї сторони, це таке село. І її правнучка, вже дивіться, яка, як тебе звати? Даша, і правнучка. Отакий у нас сьогодні, як то каже Василь, колоритний буде стрім. Так, дуже приємно. Вельми приємно. Вчора у нас був цікава зустріча, День скорбі, День пам'яті, тому що всій світ празднував той день. Ну і сьогодні вже 9 мая. Я думаю, що я ще якраз спію. Ще починаю з того, що я передуся. А зараз Оксеня, скажіть деяке слово, щоб люди вас почули, тому що чути вас будуть вельми много людей. Я поздравляю победою. Победою. 9 мая. Так, щоб кажіть. було війни, не було. Дай Боже, щоб Щоб був спокій. Хай Господь глядить і стереже нас всі. Хай Господь глядить. Це з Бога не до порога. Це приказано. Треба, щоб Господь глядів всіх людок. І щоб війни не було. То, що не бачили ви ту війну, не дивилися, не дай Боже. Бачила, дивилася, то нам Что-то подвисло. Так. Приємно такі, що люди є. Я сьогодні робив вечором, вже півдня знаходжуся, я знову з старими людьми зустрічався тут в селові, іменно Дубок. То ми вже сьогодні 4-та зустріча. Ви сьогодні 4-ми такими людьми, яким за 90 років. Тут така, ще у вас є одна бабця, тут така в селі, що живуть такі довгожителі. І в мене так само попався, дай Боже, тому що знайшов діда, якому теж 92 роки. Як я по телевізору дивилася, то 95 має не йшов. Ще бачите, які люди живуть. Побачила. Але кажу, ви хоч що-небудь пам'ятаєте з тієї війни такої? Ви ж нажилися, ви ж розказували, що... А що я там? Я не була на тій війні. На війні не були? Цікаво, щоб не побив. Сиділи, казали, в лісі, в землянках сиділи, так? Ще я вам розкажу. О, друзі. Вже була старенька. Вмерла вона, тоді їй було 95 років. Ага. 95 було її. Ми її вже доглядали. Я і моя ще сестра. Что-то подвисать начало. Пропадать. Ну так, це ж інтернет-зв'язок, друзі. У нас сьогодні нестандартне включення. Зараз, можливо, Анатолій Іванович вернеться до нас. Вітаємо всіх. До хати. Тут тільки гості входу. Вже німці входять до хати. А я вже за кросним вже сиджу. Тільки пам'ятаю, як він прийшов коло мене. Бандист, не бандистка, ні. Я кажу, ні. Кажу, ну що ж я? А він мене погладив, сказав, панинка, тільки на двір не виходь, бо буде пух. Кажу, бо буде пух. Так німець сказав. Ага. Не виходь на двір, бо буде пух. Але тільки, що ти розумієш? Мій, дівчинка така, а мені вже працювати, каже. То що ви там були, як там? То я ще вдома була. Ще вдома були. Ще дівчина, ще яка там була. А скільки вам літ, як війна почалася, було? То ж скільки? 13? А думаю, холера, євреї позабув. 14 літ. 14 літ. А тобі скільки зараз? 10. 10, ще тільки 10 літ. Правнучка. Не знаю, чи було, може забула. Не пам'ятаю, де я забулася. Скільки втім було мені, не пам'ятаю, скільки було. А чоловік ваш так само не був на війні, ні? Чоловік? Ну.
Тож, Був на війні, бо да, я ж кажу, що війну пройшов він. він всю війну пройшов. Що війну пройшов. І ще й робив на роботі, був ранений в руку. А де він воював? Скажіть. Де? Він все пройшов область і Варшаву, і Берлін, і Німеччину. Ще І коли вернувся. А скільки от чоловіків не був прийшло? ранений, прийшов. Ще ходіть, ще на роботу ходив, на ботоколхоз був. На роботу ходив, кіньми робив. Які миндалі дали, бодай не дали. Давали, міндалі були в його, але ж тоді в нас вчитель був там в школі і позабирав. Я була 2 оставила, а після діти десь поділи, десь згубили. Не І знаю, міндалі всі хто мене погубили. їх забрав, не знаю, де ті міндалі 2 поділися. Ну, як довго хоронили ті міндалі. Було в його... Але добре, що чоловіка хоч дождалися з війни. Скільки їх не прийшло, скільки їх не вернулося, наших чоловіків. Скільки то не вернулося, молодь скільки. Міго не вернулося. А як стали йти на ту війну, то щоб казала, де ці люди бралися, партизани, як ходили. То де вони бралися, як стали йти? Вже забув, вони переходили, йшли. То йдуть, і кіньми, і возами йдуть піхотно, йдуть. І кажуть, де вони бралися стільки? А то що з війни ж вони там не поприходили всі. Там вони... Згинули всі, бодай. Там всі вони І у пропадали. вас скільки людей згинуло так само? Ну, і того, а що німці побили, скільки людок? А тепер, щоб ще, не дай Бог війни, не дай Господь. Ну, я думаю, що все буде. Боритися, щоб Вже ніхто було. не допустить тієї війни. Вже Що? такої війни не буде. Я думаю, що не буде Хай нічого. Господь стере, бо тепер так людей мало. Так нема. Чи вмирають, Дивіться, вмирають, пустое село, нікого нема. Ну. Повмирали одні старенькі Ну. людочки, всталися отак. Поставалися такі всі, як це вже не долінди. Правнучка приїхала, хоч якраз На до школу. прабабці. Ну, всі до школи. Ні. Тепер не Ні. туди. А сьогодні так, вихідний туди. вже, хто ж зробили нас виходного дня. М. Добре, от така Ну, в нас вже- сьогодні маленький цікавий репортаж. Бачите, баба Ну, вже все Оксеня таке. Трофімовна, 27-й рік, стільки літ, бачите. Стільки літ від всього нажилися, побачили, не дай Боже, то що. Вже я всього не дивилася, вже всього бачила. Тільки вже не дай Бог цього бачити. Я робити вже того не буду, бо вже я не буду. Але ще у вас оптимізму, дивіться, скільки, яка ви ще життєрадісна, ще вон скільки. От Я другі, сама себе веселю. сама себе. Я тепер, хоч мені плохо, кепсько, я буду. Вони там телевізора дивляться, а я буду, то співаю, поклав. Але ні. Саме головне, що ви ще Бо я вельми смієтеся. любила співати. А проспівайте де що-небудь все-таки, казала- як би не було. Я казала, Проспівайте, баба. я казала Оксеня. тільки коли, що, кажу, щоб я була в артисті попалася, то була б співала. А то кажу, робота, типу, як десь було, це свадьба, це що, я любила потанцювати. А ви любила заспівайте деяку пісню, поспівати. поспівайте. Яку-небудь пісню, заспівайте нам, і той хоч буде нас Ласкаво Я- вас просимо. просить вас, Василій Ласкаво. просить, вас много людей зараз бачать. Тому є Свєтка, скажіть, що бабушка ще співає сидить. А ви Давайте, заспівайте, давайте. заспівайте. Ви можете яку пісню заспівати? Я Скажіть, м'яку вам будь ласка. заспіваю. А любую, Будь- давайте. Любую. Любую. Я таку, я все забула, як згану, а не тепер. Я буду її співати. Набрала я й водиці, і стала їстою, і чую, де співає ми милі у гаю. І чую, де співає ми милі у гаю. Не сам же він не співає, не сам же він і в гаю. За рученьку тримає подруженьку мою. За рученьку тримає подруженьку мою. Подружка йти, подружка, не ділайте того, за чим ж ти відбиваєш другої моєго. Подружка йти, подружка, не ділайте того, за чим же ж ти відбила другої моєго. Набрала я її водиці, і стала їстою, і чую, де співає ми милий у гаю. Все. Браво, браво, Дякую. Браво, дякую. браво. Дякую вам. Приємно, вельми Я вам як приємно. згадую, тако,
буду часом Тані кажу, вже я переспівала тобі качу, що ти співаєш, а потім стану плакати. Сама себе веселю. А як іначе? То й добре. Хоч і плохо. Ай, вже треба бачити в тій житті саме добре. То кепсько тако говорити, що то... Пустили в городки близько над водою. Пустію я в городки близько над водою, ой, буду я їх поливати дрібнею сльозою, ой, буду я їх поливати дрібнею сльозою. Слухайте. Вони Слухаємо, чують. слухаємо. З задоволенням. Листочки, 4 листочки не бачила, миленького 4 годочки не бачила, миленького 4 годочки. А на 5 побачила, як череду гнала, і сказала, добрий вечір, бо мати стояла. Я мати стояла, я батько дивився і не сказала, добрий вечір, щоб не розсердився. І не сказала, добрий вечір, щоб не розсердився. А він мені не слово, а я йому теж тільки махнув хустиною, будь мила здорова, тільки махнув хустиною, будь мила здорова. Все. Бачите, які Дякуємо, люди. дякуємо. Браво! Все, Анатолий, хорошо, спасибо. У нас сегодня как бы тема День Победы, а не... вот это. Давайте, про Победа песня. Починаємо День Побєди. Почекай. як так. Почекай, Нас- дозвольте мені сказати. Вас вітає, ну хорошо, хай бабуся далі за це Ні, скаже. говорите, Василь, вона зараз я скажу. Пане Говоріть. Анатолію, якщо щось буде щось не так, ви перекажіть, що дівчаток, меншеньку і старшеньку у моєму обличчю вітає вас вся Україна. Мені дуже було приємно слухати ваші автентичні пісні. З великим запалом ви їх співали, і з не менш великим задоволенням я їх слухав. Дуже, дуже, дуже приємно. Так що я вам бажаю наснаги, міцного здоров'я і залишайтеся такою квітучою, якою ви є, бо то дуже є великий скарб. І окремо ще хочу подякувати пана Анатолія, що він вас віднайшов сьогодні і показав вас. Дуже-дуже приємно. Спасибі вам. Дякую Вам вас. большое спасибо. Спасибо, Спасибо велике. Щастя, Теж здоров'я. дякую. Дякують вас, Спасибо. бачите. З Києва. Голос за кадром, Анатолій Іванович, ну покажіть, що голос за кадром який. Покажіть. Дівчинка. Дівчинка, хорошенька, внученька, ближче підсідьте, да, ближче. Скажи, Даша, скажи Ні, так. голос не Даші, голос другої тьоті. А то ще є, вона ховається. Ще то Даша, правнучка. Це правнучка. Даша правнучка, бачите, яка. Так, у кадр давайте четверту Вас, кажуть, дивиться зараз вся Україна, вся світ дивиться, баба Оксеня. Всі 43 Вас чоловіки. Скільки? Всі 43. Зараз 43 чоловіки зразу дивиться, а потім 43 записі мільйони. буде Це тисячі все одно, дивитися. що мільйони. Побачить Так, так. вас скрізь, і в Америці побачить, і в Європі, вся А Україна. у нас в Да, Беларуси бачите, ее сегодня. посмотрим, І в Єлорусі теж. Нас в Білорусі покажемо, да. на каком Ну, канале, добренько, когда. добренько. Ми тоді будемо прощатися з бабою Оксані, будемо продовжувати тоді наш стрім, думаю. Я зараз кажу. Скажіть ще два слова, яких хорошеньких, таких. Скажіть українцям всім. Спасибо за все. Дякуємо, да, за І те, що... вам. Ну, я І вам. дякую. Дякую, дякую. Нас кажуть дякую. Дякую вам за все. За ваші розговори. За те, за наші Я посиденьки, не що ми будемо. Я Не добре, що чую. не чую. Не чує баба Оксаня. Треба переводити. Бо телефон тихонько говорить. Переводчик. Треба переводчика. Ні, слухавки треба було вдягти. Слухавки, якщо були у вас, а і без слухавок, де я. Добренько, Дорогі, будемо мені закінчувати. дітей, Все, дайте я вас поцілую просто, дайте. Баба Оксаня. Браво, браво. Ще той ловила, слухайте. Благодарим Молодець. вас. Добренько, Да. ну все. Дякую. Бувайте здоровенькі тоді. Спасибо за Все, все. і ми пойдемо потихеньку. Будьте здорові, баба Оксеня, будьте здорові. Да.
все. Ви побачите, то я вам покажу потім. Вона Вас є знайдуть, коханка в сусідньому селі. тут Зручно, правда? вам тут ще не обов'язково покажу того ролика, розумієте? Да, вам все покажу. Добренько, все буває. Вам велике дякую так само. Ну все, добренько, дякуємо. Ну а я зараз поки добираюся, я буду сідати в машину і буду присутствувати на стрімі. Так що продовжайте, мої Василі. Дякуємо. Дякую, Анатолій. Дякую за цікаве включення, дуже оригінально. Дуже. О, бачите, як хороше. Бачите, ви все добре? Тут така. Так, подвір'я, хату. Хатка маленька, така в Хата селові. дерев'яна, он Дерев'яна, бузок цвіте. Так, от таке. Це таке село, таке дубок. Недалеко коло границі. О, дивіться, що як побачите за мною, бо я так само. Бачите, там бусень наверховий сидить. Так. Буско. О, Буско є. Бусень, клякутун, злапав жабу за ковтун. У нас так колись. Ви молодець. Толя, ви чудо. Така хороша зараз тиха погода. Одна облачка, нічого. Так що приємно такий, добре, приємний стрім. Ну, я зараз сідаю в машину, вже буду їхати. Як пропаде зв'язок, то я переподключуся попозні трошки. Добре. Ми з задоволенням вас чекаємо. Я ще поки. Я участвую, то мене не відключайте. Я сам, якщо що, пропаду сідаю. Ні. Так. Молодець, Толя. А ми думали, ви на конях приїхали, як А чо? Там мінімум 105 кінських сил. Да, Анатолію? Да. Я сьогодні якраз тут такий був, кажу, вже скільки, пару годин я тут тільки з людьми, мабуть. То мені було б цікаво. Так, розвернуся, де як тут таке. Так, як тут переключитися, цікаво, щоб мені переключитися на другий. Йолки, ну ладно. Нас на дорогу переключить. Ну, я хочу переключити. Як воно тут переключається, зараз картинку, то така, зараз бачите. А воно тут така, в скайпі нема такої функції, ну зараз попробую, може якраз переключиться. Ні, то така в скайпі нема такої функції, бачите. Тоді розвертайте вашу палку на ту сторону і поїхали. Зараз побачимо, може. Ні, тут така зйомка, тут така нема. Бачите, я в скайпі, просто-напросто в скайпі, тому я не можу. Ну тоді я переключу быстренько. Да, короче, Анатолий, приезжайте домой, потом включайтесь отсюда и как бы все нормально. Потому что тут связь может будет пропадать. Зараз бачите, ні? Да, бачимо. Круто. Я туди розвертатися, буду поки палки так розвертатися, бо не знаю як перевернутися. Ладно, Анатолий, вы нас отвлекаете, то давайте к делу. Ну так все, вы пока занимаетесь, я буду Да, хорошо. Давайте перейдем к делу. Давай, Сирий Кит, заряжай. Ну, я вообще для начала хотел спросить, я думаю, что это будет довольно кратко. Как там у вас прошло победобесие ваше? Потому что у вас, я так понимаю, официально ж уже не празднуют. 9 мая не выходной. Само собою. Цивілізована Європа та Україна давно цим не займається. Окремі невеличкі, скажімо, такі... Картинка, секундочку, картинка йде там, ні? Так. Іде. Ви їдете гарними краєвидами. Це вам не Росія, матушка, а Західна Білорусь. Ми знали, що в Білорусі гарні дороги, але не знали, що настільки, звісно. Грунтові, які ухожені. Ні, я зараз десь знайшов, бо то на краю села. Бачите, на краю села я зараз вискочу на асфальт буквально через пару секунд і вже далі буду їхати. Та не думайте, я десь на краю ту бабцю знайшов. То не так то було бабця просто... живе там, де живе, а ви вже мусите на коптері добиратися, і то нічого добре буде. Толя, пан Василь, він з таким душевним сарказмом сказав, ми ж розуміємо, що це пересічна така звичайна дорога, яка є в кожному селі, і вона рівненька, до речі, була. Правда, Василю? Так. Дякую, що розшифрували мій сарказм. Дякую. Ну, а як же? Василь наїжджає на мене. Я, Василь, вас те саме. Що ви? Штрафную випишу за то, що ви так наїжджаєте. Ну, ви виписуєте... Бачите, вже все, я вискочив на асфальт, так що не треба. Гляньте, хоч яйце катай. Так, ну давайте або дорогу, або давайте щось по справі. Давайте домовимося, бо вже трохи ми або їдемо, або
На сьогоднішній темі, Анатолій Іванович, можна по сьогоднішній темі? Давайте по сьогоднішній темі, а я якраз вже їду. Так. Ми бачимо, між прочим, якщо що. Тепер третє включення кота, давайте. Тому що я перебив перший раз Діму. Другий раз вже не знаю хто. Давай, Дима, шмали. Ну вот, и как бы я спрашивал, как у вас там сегодня победобесие было. Просто я смотрел, у вас этот, как его, Мураев призывал там выйти куда-то. В интернете были такие ролики. Ну, Мураев може... На 9-е. Так вот я хотел спросить, много ли вышло там? Ну, в отобес. У різних місцях по-різному. В принципі, такого, як ото хтось хотів би бути, не було. А ви що, Василю, скажете? Ні, як завжди, це групка людей, не знаю, проплачених, не проплачених. І вийшли, постояли з цими палками. У нас сьогодні дуже кепська погода в Києві. Я не знаю, як у всіх так, у нас теж так собі. Дуже прохолодно і дощило, от після обіду дощило. Наш колега, блогер Нестор Воля, вів пряму трансляцію з місць подій. Ну, таке щось. Я дивився, умовно кажучи, націоналісти співали гімн, а московські попи співали якісь там молитви. Не знаю. Все пройшло спокійно. Так, я теж так вважаю. Я теж так вважаю. Я там бачив частково репортаж з Харкова. Там трошечки, так би мовити, Кернес це діло оформив на півсовковому вигляді. Ну, ви не бачили? Ну, це таке. Ну, це, знаєте, невеличкий фрагмент з минувшини, який заслуговує там на якийсь 1% того, що було. Я так відчуваю, що як би не було, які б реваншистські сили не намагалися щось повернути, ми все рівно йдемо правильним шляхом. І маю впевненість, що ми свою справу довершимо до кінця. А це ніякого мілітаризму, ніякого рашизму, ніякого фашизму і ніякого, скажімо, як там ти, Діма, казав, побєдобєсія, так? Да. Ну, тоді... Ви ще мене бачите, ні? Бачимо розділову смугу. І смеркає. Ну, ще сонечко Ну, не треба забувати, що вже, хоч ви і у Західній Білорусі знаходитесь, але все-таки 20 хвилин по 9. Це чимало. Я сьогодні в Фейсбуці знайшов такий цікавий пост, хочу з вами теж поділитися. Друзі, давайте. Да, трошки по темі. Розмістив «Наша Канада», newspaper. Они придумали 41 год, чтобы не вспоминать про 39-й. Они придумали Великую Отечественную, чтобы не вспоминать про Вторую мировую. Они придумали бандеровцев, чтобы не вспоминать про власовцев. Они придумали еще много чего, чтобы не вспоминать о собственных преступлениях. Я, до речі, цей пост теж читав, але пробачте, що я вас перебив, продовжуйте, Василь. Да, і я сьогодні його теж, навіть сьогодні зберіг, і дуже цікаву картинку в нас в інтерчаті побачив. Ми не святкуємо, ми не перемогли. Тому хто вже почав дивитися наш стрім, це картинка заглавна. Я не знаю, ви підтримуєте таку тезу, що як ми можемо святкувати, якщо ми дійсно, реально ми не перемогли? Серый кот. Ну я скажу по-другому. Просто красные фашисты победили коричневых. То есть, понимаете как, победа была, естественно. Только нам от этого что? То есть, победили коммунисты, да, фашистов выгнали, фашисты, мерзавцы, там убивали людей, сжигали деревни, но пришли коммунисты и стали наводить свои порядки. Ну, как говорится, одни других победили, а людям-то что? Еще пришлось 70 лет ждать, там, или сколько-то почти, и 50 лет пришлось еще ждать. До настоящей победы. Настоящая победа 91 год, все. Коммуняки пошли вон, вот это я понимаю другое дело. Скажем так, повернення до наших перемог. Половинчатая победа. Потому что вот они говорят, вот там победа, все такое, а то, что как бы вот сегодня притащили на бессмертный полк Сталина, да, некоторые. То есть это изначально начиналось вообще как нормальное мероприятие в 2005 году, как День памяти там павших этих родственников, вот у кого-то погибли деды, да, они взяли, ну это в России началось там где-то, взяли на палку. Слышно.
взяли эти портреты на палках родственников и прошли. А потом в 2015 году все это прибрал в руки Кремль. Власть официально. Демонизували, Діма. Да. Це демонизували. Меня там видно, слышно, не? Как? А Видно вот и что слышно. интересно сказать, Анатолий, что интересно, то слышно и видно. Мене ще видно, кажу, чи ні? Я там Вас дивився. видно. І чутно. Підвіску не чути, по ямах не їдете, то її не чути. А так, Ясно. так добре. Вам є що по Тут темі стоїть сказати? картинка, в селі я їду, тут ще село Черське. Анатолій, вам є... ми по темі зараз говоримо. Вам є що сказати до того, що Сірий Кот сказав? Щодо Так. села, то воно нормальне, ухожене. Василь, ну от ми домовилися, давайте або про село і Ні, ну- називаємо це Подоріжжя, або рухаємося далі по цьому. Ну, Толя ж спитав. Тоді, що я хочу додати до того поста, не знаю, чи в тому, що ви, Василю, віднайшли, якого я сьогодні теж читав, але там було такі слова сказані, ну, це прабабуся сказала онуку, типа, місток звідти, що при німцях у неї цукор був, а коли прийшли москалі, то ні хліба, ні цукру. От така от відповідь була. Тобто, якщо порівняти коричневих і червоних, ніхто не буде вигражувати коричневих, тому що то була так само смерть, біда і розруха, але коли прийшли комуністи, то нічого. Нічого. Одні лишаїв кота лишилися, от і все. Да, вот в чате тут пишут, что немцы даже выиграли больше, чем мы. Потому что у них действительно победа над нацизмом отбылась, да. Гитлера победили, и после этого нормально отстроились. И страну, да. И стали жить как люди. И теперь ватники, вот эти победобесы, ездят на немецких машинах. Вот они так победили, что аж на немецких машинах вот ездят до Берлина. Все правильно, все гарно сказано. Просто вийшло так, що програвши Німеччина Другу світову війну, німці пройшли через покаяння, Да. тому що в кінці кінців їх це навіть змусили пройти. У них була розрушена економіка. СССР, прикиньте, скільки вивезло тих уцілівших умовних заводів, і їм прийшлося по-новому це все відбудувати. Ну, звичайно, не без великої допомоги Сполучених Штатів Америки, це все зрозуміло, але вони пройшли цей шлях, очистилися і в переважній своїй більшості засудили. Я думаю, що засудили, може, не то, що в переважній більшості, а можливо майже всі, дійсно, тому що коричнева чума нічого хорошого не несла. От. Ну, принаймні, Гітлер, якщо десь знайти якусь ноточку, хоча б маленьку, не то, що оправдати його, Гітлер казав кожній фрау, що я вас хочу зробити пані, наділити там куском землі якимось, хай на той час віртуальним або що, але він їм обіцяв якісь блага. Сталін же нічого не обіцяв. Сталін ніс тільки смерть, розруху і все остальне. Тому не буду якби класти на шальки терезів того і того, і той приніс купу сльоз, купу смертей і все такого. Да, Василий, добавлю немножко. Сталин обещал, что вам надо будет работать, много-много-много работать, и тогда, возможно, внуки ваших внуков когда-нибудь будут жить при коммунизме, если вы будете хорошо работать. Світло в кінці тунелю, так якого кінця і краю немає. А главное это что? То есть, вот ватники говорят особо там про победу, все, но они не хотят упоминать действительно, как Василий вначале говорил, про 1939 год. Ведь Сталин поздравлял Гитлера с захватом Дании, с захватом Бельгии, с захватом Франции, а когда Норвегию нацисты захватывали, даже Советский Союз базы там на Северном флоте предоставлял. Это как бы нормально, об этом не говорят. А Польшу они вообще вместе с Гитлером делили. Красота конкретно подеребанили, да? Да, красота какая, да? Це вірно. До речі, сьогодні мені дружина скинула фільм Валерія Ананьєва. Я не знаю, чи він сам його зібрав по частинах, чи ні, але він і є. Якщо вам буде цікаво, я скину. Де Валерій Ананьєв зібрав, скажімо так, фрагменти з фільмів різних, які в свій час в Росії, там починаючи з Фінської війни, з договору Молотова-Ріббентропа, ну і, звичайно, далі, як Радянський Союз допомагав Німеччині аж до самого 22 червня. Останній ешелон, коли пішов,
вночі. Після того, ну, якби, може, не останні, може, там ще могли йти певні ешелони. Тобто, до самого початку війни Радянський Союз начиняв Німеччину кольоровими металами, рудами, всім тим матеріалом, який був в Німеччині необхідний для того, в тому числі і нафтою, щоб можна було вести агресію в Європі, так само готувавшись навіть проти наступу проти Радянського Союзу. Вот так. Мало того, Василь, Советский Союз обучал специалистов немецких, артиллеристов, танкистов, летчиков, которые потом воевали с Советским Союзом, использовали свои навыки. Прекрасно. Щодо льотчиків, скажу вам, я читав декілька років назад таку статтю, що дуже часто німці робили ротацію на навчанні льотчиків, які вже реально непогано літали. Але чому? Вони вивчали шляхи по зорям, по дорогам, по великим об'єктам, по містам, коли вони будуть летіти і бомбити Радянський Союз. Тобто, навіть якщо без карт, вони на пам'ять могли прив'язку робити до. Там буквально чуть не кожні 2 неділі вони робили отакі от рейди, міняли ротацію таку швидку. Так що Гітлер дуже чітко все прораховував. Звичайно, що Гітлер хотів завоювати Радянський Союз, але на дорозі до завоювання Радянського Союзу він чітко використав допомогу того ж Союзу. Но, грубо говоря, Сталин был бы как бы не против. Он думал, что Гитлер будет на Западе воевать. Если бы он воевал, Сталин бы сказал: все нормально, отлично, мы друзья, братья и все остальное. До последнего, тех, кто говорил о войне, кстати, вот сейчас там говорят ватники про войну, все такое, но те, кто говорил о войне, вот война начнется, их даже арестовывали за это. Там паникеры, шпионы и прочее. Звичайно. Из-за этого было сколько жертв потом. В началі війни. Ну і якщо ще врахувати той момент, що тільки в радянській армії війська були налаштовані на атаку, тобто всі ці концепції захисту ніяк не приймалися, тільки на наступ. Тому якби коли німці зробили свою першу справу, вони першими вдарили, ці фактично не були готові, тому що у них і не було такого розуміння, не те, що як захищатися, їхні всі дії були спрямовані, як захопити Берлін, Варшаву, Прагу, там Брюссель і так далі. Тому і радянська армія терпіла такі дуже великі збитки, втрати. Ну і реально зупинилися аж під Москвою, скажімо. Гітлеру трошки не вистачило, буквально, щоб захопити Москву. Ви ж пам'ятаєте, що це все відбувалося грудень, це декабрь місяць перед Новим годом, фактически они дошли к Москве. И опять-таки, благодаря чему? В том числе благодаря поганым пиндосам, этих, про которых рассказывают, помощи. Если бы не эта помощь, то неизвестно, что бы было там потом. 42-й год тоже тяжелый был. Так, американці допомагали весь цей час, поки Радянський Союз вів війну. Вони там тільки алюмінію одного везли для літакобудування. Тих самих навіть технологій, оце легендарно тут Т-34, яку вони там будували, там вони багато технологій примінили, які надали Сполучені Штати Америки. Ну і не тільки. А взяти тих студебекерів, які тягали нашу радянську важку техніку, любу. Адже вони до війни були розраховані на конні упряжки. Ну що та конна упряжка може потягнути велику гармату? Ну не только, опять-таки, Василий, те же пиндосы помогали делать индустриализацию. То есть, если взять, например, я видел, есть в интернете фотографии, букварь советский, там какой-то 31 или 32 года, там всякие картинки такие, ну, пропагандистские, там, долой буржуи, всякое такое, там, фашист Форд, что-то там, капитализма Форд или что-то такое. А представьте, в середине 30-х уже договорились с Рокфеллером, с Фордом, они начали разворачивать там поставки и техники. С Англии двигатели Роллс-Ройса везли, потом что там, с Америки машины Форда, которые копировали Советский Союз, делали, да. А теперь рассказывают, вот потом, да, после этого рассказывали, вот как сейчас в Северной Корее, типа мы все сами изобрели, мы все сами сделали, силой мысли Сталина великого. Вот он придумал и все пошло. Сами деньги взяли. Така ця звичайна, проста легендарна машина, така, знаєте, типа на газика похожа, яка Віллісом зветься. Вона прямою наводкою поставлялася з Сполучених Штатів Америки. Це повнопривідний джип, оцей такий некритий, не тинтований.
Оде комсостав постійно їздив на них. Та це була американська так само техніка. Тобто, теж Покришкін літав. Он дід Олесь недавно одному з своїх роликів розповідав, на якому аерокобра, чи як називався той літак, я не пам'ятаю. Тобто, самі винищувачі не тільки що техніку для літакобудування всяку поставляли, а й літаки в тому числі. А самое это интересное, что, знаете что, Василь? А то, что все это наши-то не оплатили. Вот ватники любят говорить, там, что вот, мы там за ленд-лиз заплатили золотом, 7 или 8% только заплатили. Окончательно долг американцы списали только при Ельцине в 90-х годах. Он висел до сих пор за ленд-лиз. Не заплатили, все. То есть американцы поставили, вот, пожалуйста, а наши отказывались платить. Просто стыдно. Зато рассказывают пиндосы, там все, мы там воевали. Все сами. Но, однако, ни Черчилль, ни кто там был во Франции, Деладье, наверное, тогда этим руководителем, или кто там был до войны, они не поздравляли Гитлера с захватом Бельгии, например, или Норвегии. А вот Сталин поздравил, ему как-то нормально. Но они зато говорят, ватники, постоянно про Мюнхенский сговор. Ну, я уже приехал домой, все. Вот, отлично. Сейчас Анатолий подключится. Да. Вы меня еще видите там? Как? Да, видим. Так. Я уже дома, все, приехал, ставлю машину. Вот такие дела. Я, правда, все слышал, представляешь, нигде связь не пропала, ни хрена себе. Проехал 18 километров, 20 почти. И нигде не пропала связь. Вот такие интересные отдел минувших давайте немножко к делам современным переключимся. Расскажу, как у нас прошел бессмертный полк. То есть сегодня смотрел включение из Минска, там где как пишут, одни 200 человек было, другие говорят, что до 500 человек собралось на эту акцию. То есть важно понять, что у нас есть своя акция. То есть Лукашенко после того, как начались события украинские, он понял, что как бы все, с русским миром пора завязывать, со всей вот этой ватой. И он, Георгиевская лента после 2014 года стала под негласным запретом. То есть, ну как, запрета официально нет, но чиновникам предписано не носить. То есть придумали свою ленту, такую красно-зеленую в цвет белорусского флага с яблочным цветочком, типа такая яблочная лента. Вот. И свою акцию. То есть она уже была до этого раньше, но она была как-то не особо публичная. «Беларусь помнит» называется. То есть там без Сталинов, без всякой вот этой ваты. То есть просто портреты взяли, там вышли, вот такая чисто лукашистська акція. Акція пам'яті. Ну, нехай буде краще така, ніж та, яка була раньше. Так смотрите, в чем дело. А, Василь, главный-то прикол в том, что ватабесы с этим не согласны. То есть они говорят, мы там за память дедов и все такое. Но нет, вот это нам не надо. Нам надо кремлевское, чтобы политизированное, чтобы там со Сталиным, с вот этим всем ватабесием. И с георгиевской лентой обязательно. Вот так вот. Иначе никак. Даже як ти думаєш, Діма, Лукашенко безповоротно всі ці дії робить, чи може бути откат? Як твоя думка? Думаю, что бесповоротно. Сейчас отношения все хуже и хуже становятся. То есть все эти конфликты пока еще силы не разгоняют ватабесов, но я думаю, что это может даже стать вопрос времени. То есть если будут попытки действительно какого-то переворота со стороны России, попытки свергнуть Лукашенко, то он может просто всю эту лавочку в следующем году или когда там свернуть. То есть неизвестно, как все это повернется. В прошлом году был такой как бы мягенькая попытка запрета. То есть как? Им не разрешили, они в Минске вышли все равно. И потом им разрешили задним числом. То есть никого не задерживали, в автозаке не кидали, ничего такого не было, да, хотя неразрешенная акция. Но тогда еще не вышел вот тот закон, который сейчас бьет по всем мероприятиям. То есть даже если мероприятие разрешенное, ты должен оплачивать услуги милиции, там ЖКХ, то есть большие деньги платить. А в этом году это ударило и по ватникам тоже. Поэтому они почему отменили свой бессмертный полк? Им разрешили вот на днях проводить в Минске. Но они сами отказались, они прошли как-то по-другому там. То есть, но изначальный свой план они отменили. Они его сократили. Они сказали, вот этот Беларусь, вчера у нас был марафон, он говорит, что переназвались «Беларусь помнит». Нет, так «Беларусь помнит» эта акция давно уже была. Она и в прошлом году, позапрошлом, и говорят там 90. Вот сейчас бессмертный полк как бы Смотрите, «Беларусь помнит» это провластная лукашенковская акция памяти. А бессмертный полк это именно прокремлевская. Ее ладят эти всякие Россотрудничества, там всякие кремлевские организации.
Оно параллельно идет. То есть, например, в Витебске ватобесы сделали как? Им там запретили сразу. То есть там в Витебске запретили категорически этот бессмертный полк вообще. Что удивительно, кстати. Но ватобесы не унывали. Они собрались там и примкнули просто к «Беларусь помнит». То есть те пришли с яблочными лентами, с портретами, а ватники пришли с георгиевскими лентами. Казаки, вот эти вот ряженые в попахах, раздавали всем бесплатно георгиевские ленты. И я, как бы, я смотрел. Бачив сьогодні ролика, один був Назарбаєв. Хто ще бачив біля Путіна, щоб хтось ще був з таких керівників держав? Ніхто, друзі, не бачив? Что? Какое видео? В Москві, на Побєдобєсі в Москві був з високих сторін тільки Назарбаєв, кого я бачив. І в Назарбаєва була стрічка з національними кольорами Казахстану. Розумієте, я не смотрел просто, поэтому ничего сказать не могу. Назарбаєв, приїхавши в Москву, приїхав з власною стрічкою. В колір національного прапору. Про що говорить, будучи в Москві? Реальне фе, так, Василю? Ні, реально це колерант, це бандерівський прапор, це він бандерівець, це ж жовто-блакитний. Видно, ваша робота там, видно, не пройшла даремно, так? Ну, наш я знаю, что не ездил. Он проводил свою акцию в Минске, там, насколько я знаю. Там говорят, что-то оцепливали. Ну, не чути було, щоб он уже давно туда не ездил. Они там поссорились конкретно. Друзі, це хороший знак. Так, ну, да. я подключился, все уже полностью. Ну, Назарбаев тоже не дурак. Вот, кстати, раз Анатолий подключился, расскажите, Анатолий, как в Бресте у вас было? Там настоящее логово. Мекка для ватников. Что у вас там было сегодня? Я понятия не имею, потому что я даже не следил ничего. Целый сегодня день. Жаль. Был. Слушайте, целый день сегодня был. Я думал именно про трэш спросить. Потому что, например, вот что из последнего хочу еще сказать. В соцсетях были посты такие, но это в России, я так понимаю. В магазинах продавались, не знаю, в каких-то магазинах видно было, кто-то сфотографировал, на палочке портреты, типа купи себе деда там и сходи на бессмертный полк. У кого нету, да, можешь в магазине купить. То есть это уже вот до чего додумались. Из акции памяти сделали уже реально вот просто ватобесие какое-то. То есть уже просто шоу, на ватниках наживаются, да. То есть пришел в магазин, купил деда на палочке, пошел на бессмертный полк, чтобы, ну, для антуража. Там какой-то нарисован, какой-то там ветеран. Может, один и тот же на всех, или там разных печатают. То есть это уже просто маразм, это дно. А начиналось-то все красиво. То есть вспомнить погибших дедов. А до чого дошло? І щодо цього ще скажу буквально, і давайте Толі дамо слово, що в Росії випускають одежу чуть не від маляток, ну таких там 1,5 годовалих і більших, можеш купити комплект такої одежі, типа там гімнастерка, там... Да-да-да, тоже слышал, есть такое. І плюс орден у придачу. Тобто орден, який-то там бутафорний. От. Тобто, от до чого? Ну я розумію, що бізнес, індустрія, то, що можуть щось продати, це типа вигодно. Але чим торгують? Давайте ще, можливо, дитячі спеціальні справжні пістолети продавати і набої до них. Торгуют победой, да. Тут, кроме бизнеса, Василий, еще и идеология. То есть с самого детства прививается вот эта идеология милитаризма. За Путина умереть там и все, как бы, ну, выращивается пушечное мясо. Для Третьей мировой войны, потому что, ну, путинизм есть путинизм. Поэтому я много раз, я ватникам постоянно говорю, что Россия сейчас это нацистская Германия 30-х годов. Просто надо быть слепым, чтобы это не видеть. То есть Путин повторяет вот тот путь, который был там. Те же идеи, то же самое. Воссоединить великий русский народ. То есть Гитлер то же самое говорил, что вот немцы живут там в Австрии, там еще где-то, там в Чехословакии немного, давайте все объединим. То есть Великая Германия, там всяких унтерменьшей, там зачистить их территории, освободить, и пускай и немцы там везде живут. То есть вот до того и дошло. И чем закончилось все? Я думаю, Путин тоже закончит плохо. Тем же самым. Потому что такие идеи нацистские, они ни до добра не наводят. Поэтому, когда я вижу вот это ватобесие, как они празднуют там, да, то просто я не знаю, кто что празднует. Нацисты празднуют победу над собой. Я так понимаю. Или как это? Или там красные фашисты празднуют победу над коричневыми, или что это такое? Потому что
те вотобесы, которые ходят на бессмертные полки эти, ну, они мало чем отличаются от нацистов. То есть они говорят, мы там за 9 мая, мы там против нацистов, все. А потом только тронь, они начинают говорить, вот там жиды, хохлы, шейки, там, пиндосы. Ну, то есть они нацисты самые натуральные. Они ничем не отличаются от вот тех, от Гитлеров там всяких. Вони Та же їх ідеологія. переплюнули. Даже, да, переплюнули. Анатолію, давайте вмикайте свою першу передачу, тепер вже не в автомобілі. До речі, хочу подякувати ще раз вам окремо. Ну, знаєте, то, що ви цикл таких зробили роликів, це просто бомба. І тут ще нам взяли, підключили таку колоритну бабусю з правонучкою. Це просто хід. По-моєму, Ольга Бобрівська написала, що це такий хід класний. Василю? Кажіть, бо я радикально. Кажіть. Я Да. кажу, ще баба задач нарізала, щоб я її внучку в Києві знайшов Світу. Здорово, здорово. Зробила, напрягла конкретно. Ну, Василь, ты же всех в Киеве, я думаю, знаешь. И Свету найдешь. Что там, людей у вас мало? Да. Баба думає, що да. Ну, Зараз вже і знайдеться та внучка без вопросів, та Свята знайдеться. Побачить ту програму, Дьондрому передадуть. Ні, на самі справи, я вже так був, де така була колоритна на самі справи, ще раз повторяю, така бабця, мені вона понравилась, така жизнерадостна. Представляєте, бабці Так. 93-й рік. Так. І вона ще ходить з палички, вона така і співати 4 хоче. Олешка практично. Так. Замах на п'ятий. Та більше. Олешку ж десь 22 роки, отак приблизно. Та ну перестань. А скільки? 28-29 писав. Тягне на 18. Ну по уму на 16 взагалі. Василь, ну ви молодець. Я сьогодні кажу 4, то з одного села 4, то 4 була якраз, і так дотягся до 8 годин, до вечора, якраз до посидення, як і думав включитися спеціально. І ви мене якраз підключили, було ну просто, мені понравилось. Для того вона мені порозказувала, я той ролик доложу, звісно, там зроблю ще пару людей таких, ще в мене є. Бо як уже в мене серія у наших людях берестейцях, тут така, дивіться, яка нас мова. Ви чули самі, і все на свої очі. Наша мова. Наша мова, нас так скрізь говорять тут, так всі говорять. Бо я, правда, спеціально під'їхав під село, яке найближче до України. А тут таке було село. Дубок, яке зветься. Да, Я Дубок. З цієї запам'ятав. сторони село Хрипськ. То межі їми 3 кілометри всього лиш. Границя була. То я між тими селами, там границя, я вже бачу, представляєте, як кепсько зробили границі. Ніколи ті люди ходили, то чорт від що натворили. Я думаю, прийдуть часи, де коли-небудь такі часи прийдуть, що не буде знов границі. Як А їхав, знаєте, коли це буде, Толя? У 28-му році, я не знаю, хто з наших блогерів, ну хтось дуже близьких до нас, може навіть, ну не буду казати, сказав, у 28-му році ми маємо вступити в НАТО. Так от у 32-му хай вступає Білорусь. І от з 32-го року там не буде, ми будемо як Європу їздити в Білорусь. А Лукашенко може заслужити не те, що його не будуть судити. Не, у нас тут есть, Василий, одна большая проблема. Нам сначала надо выйти будет из ОДКБ, прежде чем в НАТО вступить. Это, Ну, короче, у вот нас это это пока вопрос такой. Пока Лукашенко, он точно никуда не вступит. Іво, я з тими людьми зустрівся, вони мені порозказували, то така, як вони жили, я кажу ще раз, та не дай Боже, послухати, то є страшне. Каже, ви зараз живете в той час, каже, тільки збережіть, мол, мір, вони так говорять, збережіть, бо не дай Боже війну. Заберуть знову, каже, тієї жисті. От Єдьон дід там вислали, той, каже, сьогодні був знов в Пермі, коротше, як там називали раніше. Молотов, Толя. Честь Молотов в Пермі, кажете, і вони повтикались, там ті людочки, дівчинка молода, їй було 17, їй 18, представляєш, 17-18 літ їх позабирали, і вони, чортя знає, де на чужбини там, але повтикали, каже, на перемчах всі вісили на тих вагонах, на тих плужках, щоб тільки добратися, каже, через Ковіль, були якісь поїздами, тими почонгами, як кажуть, вони почонг, тяглися по всьому. Поспішний. Ну. Це ж польською, фактично так, потяг. Ну, я bardzo rozmawiam po polsku. Так, я що теж потяг. можу. Але... О, і вони тим почонгом їхали ай до Ковіля. Вже з Ковіля тут добиралися деяк пішком, а з Ковіля до нас ще 140 кілометрів пішком шльопали там через села, щоб не попасти, це не де лісом, каже, розказували, щоб тільки не злапали ті бідняки,
кажуть, і хто там ті інквідісти, бо була біда. Такі були страшні. І я зараз катаю серію, кажу, фільму, що буду робити. Це тільки в нашому місці, це тільки в радіусі десь 20-30 кілометрів коло дому. Я ще хочу Спешите делать, Анатолий, потому что такие люди не вечные. Они уходят уже. Эпоха уходит навсегда. І всегда, і нічого не встанеться на якій пам'яті. Я за того зроблю, що на И тогда вот обесы будут править свой бал уже как захотят. Они могут переписывать там историю как угодно. То есть сейчас еще можно найти человека, который скажет, что хватит вам там эту херню нести. А так уже скоро не останется. І, до речі, таких робіт, як ви, Толя, мабуть, ніхто не я принаймні не бачив. Друзі, ви бачили, щоб так, як Анатолій знімає таких людей? Шурик в «Кавказській пленниці» останній раз це робив. А, точно! Я видел, есть, кстати говоря, тоже в Полесье там. Ні, Василю, в нас в такой Україні был є ж люди, які збирають, пам'ятаєте, пісні українські. Зараз же ж це дуже вишиванки наші вишивають. До речі, наступний четвер припадає на День вишиванки, тому, друзі, попрасуйте, погладьте вишиванки ваші, Да. і форма, дрес-код буде дуже жорсткий. Друзі, нас чат живе своїм життям, я тут трошки зараз це. Є така Лена Зелена, стільки претензій до всіх. Лена Зелена, таке впечатлення, що в чаті всі вас вгамовують. Наберіть сюди в ефір, скажіть, що ви про нас думаєте, а то блогери, союзники, не союзники, я так не знаю. Давайте, буде цікаво. Так, і Зося варить макарони і каже, хочу позвонити, не знаю на яку тему. Я кажу, у нас тему задає той, хто дзвонить. Взагалі тема ми не святкуємо, ми не перемогли. Ви як вважаєте? Ну, це я так, типу, 3 крапки поставив. Ви не думаєте, що зараз треба це? І пробачте, Василю, переб'ю вас. І ми готові, ну принаймні ми так думаємо, наша четвірка, ми готові, друзі, відповісти на любе ваше запитання, яке ви собі дозволите покласти нам. Будь ласка, телефонуйте, не соромтесь. Ніхто тут академії, як Шариков казав, ми в академіях не обучались, да? Тобто, але ми щирою душою, власне, спілкуємося, думаємо. Я перепрошую, Василю. Олена Гращенко. Анатолій, може ви пам'ятаєте цю файну україночку з прапором на зустрічі, потім одна була на Нестора, пише, пам'ятаю. Анатолій, ви робите величезну справу. Дякую вам від мене і від майбутніх поколінь. Дякую. Велике. Я ще кажу, буду мені робити. Мене так цікаво, люди вже знають мене. Тут, представляєте, я заїжджаю в село, і вже вони мене познають. Каже, і з удовольствием. Знаєте, мені так приємно, думаю, треба же. А оказується, та робота моя понравилась людям. Тому що ніхто не хоче тим займатися. На кому? То що не гроші за то і не заплатять. І нічого з того машину не заправлять, Анатолій. Не машину не заправлять, а хай як би не було. Хай була, встанеться пам'ять. Я не відаю тут так само, як я, то, чесно, ніхто не займався. Так, говорять якісь кореспонденти, щось таке. Ну, вони, бачите, як вони свій репортаж для тих своїх газет, там, часописів роблять, то воно, як же, ніхто не хоче то і дивитися. В них офіційна тема, вони не можуть тою людину, як то кажуть, розкрити, вона така напружена вся, така, не відають, такі питання в їх якісь специфічні, такі. А тут така сів з бабці, обнів, отакої, ще й буську навіть дав, наскільки то приємно. Та ви круче всіх тих кореспондентів разом взятих і всіх їх операторської групи. Ви і оператор, ви і запитання кладете, ви і з ними душою розмовляєте, ще й обнімаєте. Ну, і як вони починають говорити... Ще й поцілували в засос в кінці. Не перебільшуйте, Василю. Да. Ні, то є містечко, кажу, не містечко, то є село, де я був, то є красиве таке, знаєте, все втоплене в зелені, там порозкидано, там типу хуторами такими невеличкими. Мало хто стався там стареньких людей, але цвітуть за яблука, зараз яблуні цвітуть, красотіща така, пташечки там черекотіють, але тільки що було сильно зимно. Я думаю, що вже, як би не було, май таки май, і я ще хочу зробити такий теж стрім, навіть вийти деколи в ліс, послухати солов'я, вони тут співають, розумієте? Знайти так само стареньку людину і сісти де-небудь під грушки. І вона ж показувала, якраз ми сиділи під тим деревом, то була велика груша. Я, каже, садила ту грушу. Я думав, я таких грошів не бачив. Вона, я не обдойму тоє дерево сам. І вона колись маленькі дівчинки її посадила. І та грушка тут виросла.
Ну, то ці груші вже 80 або 85 років. А вона як дубина, здоровенна, представляете? Вот, Не, немножко, она маленькая Анатолий, девчонка. перебью вас. Возвращаясь к теме сегодняшнего события в Победобесии, небольшая минутка юмора. Ну, я думаю, Василь Интервата видел уже в чате, там в Телеграм сбрасывали фотографию, как китайские наши братья потроллили, скажем так, русских братьев путинских. Видели? Они выпустили в Алиэкспрессе, выпустили товар такой, анальная затычка в виде пули с георгиевской лентой, написано, как его там, анальный плагин, что-то такое. Это в честь Дня Победы специально. Для настоящего победобеса. Трансляцию зараз я покажу. Вот, да, вот, друзья. Продемонстрируйте, Василий, как это выглядит. Да, и написано, мои пожелания 447 человек добавили. Стоит эта штука от $5 до $7. Заценить красоту. Можете заказувати, от на 8 березня якраз прийде. Да, тут пишуть, що помер журналіст Сергій Доренко, до речі. О, а що з ним так? Ти ж молодий ще зовсім. Зараз не знаю. Так, злий кактус скайп не знаходить. Це я вже шукаю дівчат. Кот, а що там стряслось таке? ДТП. Страшне ДТП. Кот, что там стряслось в Бресте, что я не чув навіть? Ну, я кажу, нет, так это я хотел спросить, что потому что в Минске был бессмертный полк, в Витебске, я так думаю, что и у вас должен быть все-таки Брестская крепость, туда много съезжается ватников. Вот хотелось услышать. Съезжается, да, съезжается. Но я говорю, в Брест не поехал. Я не ездил. Понятно, в Брест. а то я думал, может, были, так думал спросить. Я сегодня в селе. Сегодня в селе скрізь с старыми людьми. Да, и еще одна новость. Ватники сегодня подали какую-то петицию по очередную 100-500 по запрету БЧП флага. То есть все, им флаг не имется. Пускай правильно. Бесится, да. При этом я видел, например, в Минске на бессмертном полку георгиевский флаг, ну такой колорадский полосатый. Я видел фотографию черно-белую, правда, времен войны. Вот эти коллаборанты там в оккупированном немцами Бобруйске тоже с таким ходили, потому что казаки разные, они, ну, которые воевали на стороне Гитлера, они же использовали эти кресты георгиевские и использовали вот эти все знаки. Поэтому как бы вот этот флаг они почему-то не считают каким-то коллаборантским, там, нацистским и прочее. Российский триколор тоже носит спокойно, хотя Власов с ним ходил, но это как бы ничего. Я думаю, это сумасшествие закончится. Все эти ватники со временем изыдут, как нечисть какая-нибудь. Их меньше становится. Кстати, сегодня все отмечают, что в этом году, на удивление, как-то спокойно все прошло. То есть нет угара реально. Вот в сравнении с Россией говорят, то есть раньше, например, там лет 5 назад разницы почти не было никакой. То есть, ну, у нас просто меньше, скромнее, а так настроение то же самое примерно. А уже вот сейчас, этот год особенно, уже чувствуется, что большая разница. Как там празднуют у них в России, как празднуют у нас. То есть чувствуется, что у нас как-то более с таким, как это сказать, с рассуждением, что ли. У нас нет такого угара. Люди просыпаются, просто просыпаются, люди бачат, то и включают мозг. Сумасшествие, да. Что не все однозначно так. Я думаю, пройдет время, какой-то час якийсь пройде, и будет все нормально. Тем более это не праздник. То есть я вот представляю, что бы было, если бы, например, на Радоницу там с какими-то транспарантами ходили, с плакатами, но это же просто я не знаю что. Ну, так хочу провести, друзі, паралель таку. У нас кажуть Пасха вмерлих, то в нас Пасха вмерлих. У нас нема тут таке на Берестейщині слова Радоніця. Нас нема. Матері моїй скажи в Радоніця, чим тим бабцям, що я зараз... А вони скажуть, а що тут таке? Вони не відають такої Радоніця, розумієте? Вони нас кажуть Пасха вмерлих. Ото була на тамтій неділю назад. Анатолій, вам вітання з Аризони, наш друг Вадим Фукс. Вітаю. Вадим, вітаю, дороженький. Вадим, а ти на роботі? У нас є вільне віконце. Напиши, може ти покажеш нам, як там в Аризоні зараз погода? Вадим казав мені скільки раз, щоб зробити прямий такий стрім, але щось я його не бачив. Може він не виїжджав за той час нікуди. Я б з удовольствием подивився. Може бути. Ну, Вадим, в Аризоні ходять з георгіївськими лентами і з дідами на палки. Скажи нам. Хто це подивився? Пишуть, що на мотоциклі розбився, не справився з управлінням. Хто? Я про Доренка все кажу. Ясно.
Ви про Друзі, москаля? Золтановим разом їздив, да? З Алтостановим, тим чи як його там. Не знаю, дивіться, а от і цей же ж Соловйов, любитель бистрої їзди, і Кисельов, якийсь такий намек серйозний зараз для них, ні? Можливо, це пішло в дію прибирання цього сміття, яке є бруд. Причому, можливо, навіть природній відбор. Можливо. А чули про Сотник? Сотник так теж казав, що треба там наводити, просто фізично устранять. Так, Сотник. Олександр Сотник, Саша Сотник. Что они говорят? Просто ликвидировать всю эту верхушку вместе с Путей. Я же дивився Ну, це ж ролик. не Просто просто. называют этим тем. А Говорит, кто потому что это иначе может доведет до ядерной войны. Это путинистское, мол, вот, наследие, которое сейчас там... Да не знаю, даже это не наследие. Какое к черту наследие? Это они просто захватили эти власть. Воры просто захватили власть. Только воры, России. чекисты, собственно, почему вот это все в Одовесе идет. А, кстати говоря, тоже еще архивы-то военные закрыты в России, ну и у нас, я думаю, тоже, наверное. Белорусы закрыты. Закрыли до 2040 года, по-моему, а архивы какие-то там еще НКВД, по-моему, ну, КГБ, они до 2050 в России закрыли. То есть что скрывать, кажется? Ну, расскажите про войну, вот что было там. Прошло уже сколько там, почти 80 лет. Чего вы скрываете? Говорят, что скрывают потери, скрывают то, как проходило все. То есть, ну, если все это раскроется, то будет очень непразднично все, некрасиво будет. Нельзя это показывать. Разрушит идеологию путинскую. Я сегодня, кстати, там тоже начал спрашивать одну, и одна говорит, ой, как не понравилось. Короче, попалась мне одна баба молодая, там ватанка самая настоящая. То я еле от нее отвязался. Живет, правда, не этим самым, даже не здесь, а уехала в Прибалтику, там живет и начинает там такие вот ватные идеи проталкивать. Тоже интересно. Думаю, нифига себе. То есть там бы не было, их везде хватает. Можна я ссылку в чат, щоб хтось в ефірі зайшов на скайп? Так, будь ласка, Конечно. це ж було б добре. Ну да. Друзі, зараз в чаті посилання, в кого скайп активний, хто хоче поздоровкатися і зайти в ефір. Тільки так, ну, без матюків, ми в прямому ефірі. Я хочу, хлопці, ще казати, як ви сьогодні той день зустріли? Я кажу з старими людьми. Сьогодні з старими людьми я поїхав в Силове і застріг тому Силове, тому що було. А ви хто? Анатолій, нас сьогодні дуже дощило. Такий був майже лівень. Тому я сьогодні не займався оцим. Я встретил так же, как обычный день. Не пересечення, да, сьогодні у нас вихідний день, так як і у вас. І я там сьогодні по домашньому господарству там на дачку поїхав. Ну, понятно. Дуже а в нас не сонячно, ні одного облачка, тільки трошки вітер такий був. Холодно, але сонечко, не одного облачка. Було Я плюс ще хотів відмітити, Толя, що у вас чудова погода була, коли ви з бабусею говорили. Сонце проглядалося. Облака, о. Добре. У нас майже весь тиждень такий. Бачите, а в нас дождей мало, нема дождів, посохло все на світі. У нас даже здесь сейчас погода пасмурная. О, Вадим Фукс, вітаю. Вітання Аризоні. Поверни телефон, Вадим, поверни, будь ласка, телефон. На бок. Поняв. О. Я передав привіт всім, а він тільки Анатолію передав привіт від мене. Так я ж чекав, що ти в ефір зайдеш, сам лічно скажеш. Що ж Так от. Договорились. З підтекстом яким, да, Вадим? Я в прошлому році бачив одну дурочку, то вона збиралася на якісь там, ну, як це барахло називається? Ну, дебилы собираются и ходят... Бессмертный полк. Бессмертный. Я пытался ей объяснить, но у нее же дед воевал, фотография есть, ну, понимаешь? Да, там сейчас вот это с Узбекистана сама, ну, русская женщина. И я так пытался ей что-то там объяснить, я понял, что лучше не надо. Все равно я не объясню ей, она не поймет. Каждому свое, ничего страшного. У нас где-то они ходят, там стадо этих баранов, вечным полком бессмертным. Но, как говорится, меня это не интересует. Ну, как здоровье там у всех? Спасибо, супер. Дякую. Вадим, Нормально. питання таке, коли ми все-таки зустрінемося, коли зробимо стрім'я прямого?
Нема часу зараз, да, роботи. Анатолій, люди в Америці працюють, а не по селам з бабцями їздять, слухайте. Ну, якщо ви мені позвоните, то я знайду часик, не проблема. Так вы в любое время звоните, договаривайтесь. Вы в любое время мне звоните. Я всегда с удовольствием, я ж казав. Вадим, я рекомендую самому позвонити, якщо не позвониш, то Сайгон приїде на це, так що лучше хай це. Будь ласка, всіх приглашаю, нема проблем. Дякую за Чекай, запрошення. ми ще в Норвегію не з'їздили, Норвегія тут ближче, почекай. А що там робити? Там холодно. Холодно, правильно. Нормально, Там нормально. бандерівці є наші. А, то добре. У нас чудова погода зараз, у нас літо ще не почалось. Така прекрасна погода. Ну, вже починаємо купатися в басейні, але погода ще не літо, ще нема тої жари. То ми використовуємо ті деньки такі чудові. У нас плюс 6. А ви, хлопці, бачили відео Фархада? Перший раз Конечно. чуємо такого. Хто то такий? Мені сподобалося, я перепостив, я бачив на Фейсбуці. Ну, Фархад 4 хороший актер, как 4 он троллил страйка. вату. Як ти думаєш? А, ну, понятно, ерунда ж такой страйк. Ясно. То, хлопці, я маю біжати, якщо ви ще будете в ефірі, Ми бо в будемо. мене обід закінчується, треба робити трошки. Давай, друже, радий тебе був бачити, радий чути. Дякую всім. Якщо будете в ефірі, я буду мати хвилинку, я зайду. Да, Це заходите. послання активне, так що заходь. Добре, дякую всім. Добре. Це так, добре. А вже є акцент сильніший такий, да? Як американець настоящий говорить. Вадим, скільки? Вже до 10 років, а ще перед цим в Ізраїлі жив. Ну, Він львів'янин сам, як то кажуть, нашого цвіту по всьому світу. Тут, каже, Сайгон буде наступним президентом всього міра. да уж. Асоціації. Мушу, виберуть, Хорош. мушу бути. Да, вот жидомасоны объединят весь мир в одно государство, и потом Анатолием выберем президентом. Так, мушу бути. И НАТО будет везде. Для ватников наступит ад. Да, кошмар буде. Я перепрошую, поки мене 2 хвилини не було, Вадим десь пішов Вадим справа. каже, Василя немає, я пішов. Я вас Так, почув. друзі, зараз до нас, ну, думаю, приєднається Лена Зелена. Давайте. Зараз ми виклик Треба, Василю, зачіску поправте. Я піду побриюся, ладно? Я піду побриюся ще тоді. Лена, Ні, я зараз дівчина. телефоную, добавляйтеся. Тільки я один заросший, то ось лисий щось поробили. Спросим, Ви спросим на у нее, как вечорниці она їздили, вас относится к трьохденна Дню Победы. небрітость. У вас були вечорниці? Да. Лена, вас тут же заблокували в чаті, хоч зайдіть в скайп, Лена. Розкажіть, що там сталося, бо ми тут не встигаємо слідкувати за... У вас зелененьке посилання в нашому чаті посаденьки. Натисніть і вас зразу, ну, перечепуріться, там, не знаю, можливо, дійсно я справді набрав так дуже швидко, там, плой... Недоступний. Ну, недоступний, значить недоступний. Ну ладно. Я ще хочу питатися, коли я з бабцею говорив, добре качество, Да. якось хороше? Качество хорошее, и видео, и звука. О, видиш. Все было четко. Ну, бабця ж не чула нас не за те, що звуку не було, а за те, що вона вже не чує трохи. Вона правда? просто не чує, вона кепсько чує, треба голосно говорити було, тільки за того. Так їй хотілося, бачите. Вона При каже, любих- що Кажіть. звук якийсь, каже, чує там гук якийсь, але почти нічого розібрати не може. Ну що ти зробиш, стара людина і так таким При часом. все. любих обставинах вона молодець, вона Да. запальна, вона чітко розуміє, про що говорить. Анатолій, з Просто- якого села бабця? Дубок. Дубки. Дубок. Дубок. Друзі, Свєта з Дубків, хто буде бачити? Позвоніть бабці, бабця переживає, бабця скучає. Свєта з Дубків, бабця Не передала... дубки, а дубок. Вибачте, з Дубків не дзвоніть, Свєта, тільки з Дубок дзвоніть, бо... Молодець, Василь, теж з юмором все правильно, все класно. Лена Зелена, що не думайте? Я вас запросив на вечорниці, 4 кавалера вам чекають
А вона ж каже, в Києві живе та Свята, її внучка. Я ж привіт передаю, да. Света, позвони бабулі, позвони, бабця вже старенька. Бабця А хоче Василий побалакати. уже занялся, как это, передача там, находит жди меня. пропавших родственников, да. Интервата, Connection People. Да. Так, ну чего? Займіться. Якщо вона б сказала би адрес, чому б і ні, знайшли б тою Що там людину, що буде телефона підключення підключили к нам? б зараз, було б цікаво. На прямий стрім підключили б ту внучку з Києва. Треба було трошки, я так поспішив, треба було телефона їй попитатися, я думаю, бо десь там бабці телефон. Знайшли, позвонили, подсоединили, вона подивилася в свою бабцю в прямому ефірі. Так. Ну так, було б гарно, був би гарний хід. Да. Треба робити так. Я так теж думаю, на який-небудь час робити спеціально стріми з такими людьми. А от просто є, бачите, зв'язок. Я всю дорогу їхав і думаю, по такому лісу я не поїхав навіть по асфальті, а поїхав на прощки. Через ліс, думаю, пропаде. А ви казали, що всю дорогу видно була картинка, так? Так. Ніде не пропадало. Цікаво. Там така глухомань на прощки, там є зв'язок. Так, я перепрошую, Толя, то не зовсім глухомань, то автентичність місцевості, яка неповторна де-інде в іншому місці. Тому це, і мені сподобалось, і дорога там непогана. І от, хоч село може невеличке, а от парканчики якісь, хай не супер ухожені, але видно, що там є життя, і це хорошо. Ну, я зараз позавчора. Вчора. Де ж? Вчора я летав над Томашівкою, там опять коло границі з Україною. Просто на кордоні. У нас стоїть Томашовка, Полимець, таможений переход, всі відають з України. І його буквально 100 метрів пролітав від того кордону. Томашівку. Я бачили ж, яке село, якщо, може, дивилися. Воно таке вже перспективне, називали нас агрогородок. І там половина українців живе в йому. Все, просто переїжджали з тієї сторони, давним-давно обживалися, їм давали доми давали колись. Вони самі будувались, там якісь кредити брали. В кінці кінців люди живуть. І приємно, що так. І говорять такою мовою скрізь, як і я говорю. Яка різниця? Ну, що таке, що мені тут до України? Недалеко, мені треба їхати до України 25 кілометрів до таможні. 27 максимум від мого місця, де я скочив, через 27 кілометрів в мене буде границя з Україною. Переїхав, і тут же у Світязьке озера, Піща і Шацьк. Ви ж чули на слуху вас. Так, звичайно, ми ці озера знаємо. Людочки приїжджають, то я, мусить, з літом ще зараз скочу так само, деякий день буде тепленький, з'їжджу, зроблю стамтильстрім з Шацьких озер. Покажу вам ще Шацькі озера. Там, ну, звісно, воно ще тільки будується, але люди повно, з всієї України люди. І наші приїжджають, так само білоруси. Інфраструктура розвивається, і це здорово. Це хорошо. Там національний парк у вас, то назвали національний парк. А той національний парк, то наше продовження. То вони однаково, що той національний парк, то природний екологічний резерват Прибужське Полісся, так воно називається. Воно захоплює ваш Світязьке озера, наш кусок району нашого, там, де я живу, і на тій стороні Буга ще зачіпляє Польщі кусок. Толя, був декілька років назад, я чув, що там наче ваші десь якийсь кар'єр, чи він працював, чи що, ви не чули? Біля, ну, на вашій стороні. Немає такого? Є кар'єр, так. Ну, казали, що той кар'єр шкодить дуже цьому екозаповіднику. Є, вони там мел добивають. Є, зробили кар'єр, і там знайшли мел. І там щось починають робити, якусь ізвість беруть, щось там таке, ви знаєте. Вони беруть і силікатний блок, і цеглу роблять, силікатної білої, тому що великі такі запаси. То там теж щось таке народ бунтував. Але вроді робить, але він там не коптить, не по... то натуральні самі, то що не свинцові акумулятори роблять, як в Бресті. А там якийсь буде пил мела, там мало ли що підхватить, десь яких вихрь, там вітер розвіє, то що не страшно. Навіть якщо мел попаде на поля, то вельми навіть добре, бо тому що то добрення, просто може кальція не вистачає, чи ще яким. А там ще й доломіт присутствує. Мова там, знаєте, про що йшла? Що вони видобувають його на значній глибині, і щоб вода з Шацьких озер в свій час не зникла. Розумієте, про що мова йшла? Це в нашій пресі так писалося. Ні, то не то, значить. То, тому що до Шацьких озер з того
Ну так доволі є кусок дороги. Я чув про то. Ні, там уровня нема, то надумана ситуація, тому що вони, якщо вибирають з кар'єр, вони ж виливають вокруг, а насоси стоять, вони ж опять в природу ту воду вертають. То надумана проблема. Тим більше Душацьких озер, там болото скрізь повно. Для того, щоб Душацьких Анатолий, немножко от темы отходим, народ расходится. У нас сегодня тема конкретно Победобесие, День Победы. То есть, ну, так мы говорили часто про там природу, про погоду и прочее. Сегодня как-то больше что-то связанное с историей, вот с этим днем. А то мы как-то говорим, ну, не по теме совсем. Що б ми без тебе робили, сірий кот, я не знаю, без Ігона. В тонусі. Кіт на сірі тримає в тонусі. Ну давай, Діма, тоді задавай. Ми ж з тобою частково проговорили цей момент. Слушай, що Василь, ти хотів почути? А в Львове как там было? Было ли там какое Победобесие или нет? Не було нічого. Вообще. Приїхала тільки що донька з Тамтиль. Вот. Що каже? Дочка каже, супер, так добренько, віддихнули. Тільки що приїхала ось сьогодні. Це та, що була в ефірі, да, у нас? Коли... Так. Во, Маріна, вона якраз була колись в ефірі, вона від'їжджала, вони там пару днів у Львові були скрізь. Супер, каже, не постійно їздить туди, 2 рази на рік обов'язково. Треба сірого кота, Толя, треба у Львів. Завести туди, так? Да, його завести там лишити. Доберіться додому. Березень пройшов вже, все. Там страшно, там фашисты, Василий, это логово фашизма. Діма, фашизм. Там Гитлер живой еще скрывается. Наші багато дописувачів пишуть фашизди. Да. Там Гитлер скрывается еще живой. Ну так, а що ж ти думав? Бо сьогодні тільки від'їхала сестра Женіна, жінцина сестра, уїхали так само не з Мінська сюди. То вже ми договорилися, що може зараз в червні, в червні в кінці десь, може з'їздимо сюди опять через Львів, скочимо буквально на 2-3 дні в Карпати. Може на Синівірі, бо я не був ні разу на Синівір. Кажуть, там, правда, дороги не зробили. Щось мені пишуть, що там дороги ніякої нема. Ну, побачимо Буковель, Синівір, сюди проскочимо на 3-4 дні, спіємо. А вже там в липні, десь середини липня, я вже зриваюся далі на лівобережну Україну, так як я казав, планував. Типа будете їхати і заїдете ненароком до нас, так? Да, заеду, а як же? Нас же многие на полном серьезе говорят, вот опасаются. И даже мы, когда возвращались тогда с Украины, подобрали тогда мужика одного, он говорит, вот вы с Украины, как там все нормально, там националисты же, все. То есть у нас на полном серьезе многие считают, что в Украину ехать опасно, там нацисты везде. Вот ты границу переехал, и там уже со шмайстерами практически стоят. Уже стой. Чого командирували, сірий кот, я не поняв. Що? Ми ж тебе для того командирували, щоб ти проводив роз'яснительну роботу. Шмайсери, що показував по дорозі. Що ж. Тобі треба фоток наробити всіляких. Да. І все нормально. Ну таких, знаєш, типа... Нет, просто очень многие люди опасаются, говорят, вот это так опасно туда ехать, там Украину, там фашисты, там везде националисты, там как оттуда ты живым не вернешься потом, там такое вообще. Ну то есть на полном серьезе. Многим приходится объяснять, типа, что как бы, ну, там ничем не хуже и не опаснее, чем у нас. Коротше, через рік, якщо Лукашенко дійсно змістить акценти і буде вести туди, куди він зараз показав, місце цим безсмертним полкам і так далі, я думаю, що, можливо, в Білорусі поміняється трошечки пропаганда і на єднання з Україною краще піде. Що ви думаєте, пане Василю? Пан Василь что читает чаты. Хорошо, я скажу, вот сейчас зачитаю сообщение. Кто-то уже написал, прям вот вам ответ, Василий, в чате у меня. Мельчает парад, сравнил с видео 2008 года. Браво. Говорят, обмельчал сильно. Я надеюсь, что людина, яка написала, чує оплески йому. А самое главное, что как мельчает, ведь это же не какой-то реально запрет, то есть они ходят все равно, им не запрещают, то есть понимаете, это именно сами люди, они начинают одумываться, понимают, что это пропаганда, что это профанация какая-то, ватабесие, то есть превратили из акции поминовения, Кремль превратил в политизированную абсолютно вещь. І що ще хотів сказати, я, правда, цього не знав, але якось почув таке. Зараз паралель проведу, ви дуже швидко зрозумієте, про що я. Хоронили людину, ну і питають в Росії, каже, як похорони пройшли? Ну як, каже, три баяна порвали.
Тобто вони можуть перетворити навіть таку річ, як поховання людини. Ну там пом'янули і після того почали ще пісні співати. Тому і порвали 3 баяна. От вам і вся штука. То де підключається пропаганда, то вони можуть перетворити саме, що можливо не є правильне і таке природнє, перетворити Бог знає що. Так, як їм хочеться. Тому нічого дивного. Так, насчет Брестської тієї крепості, кажуть. Брестська крепость – герой. В прошлом году, як я був, то тягли того лозунга «Безсмертний полк». Написано було. Просто було. Но позапрошлому году було намного менше тих колорадських ленточок. А в прошлому году повно було тих колорадських ленточок. І ті самі ватники ходили, все як обично. Я то я здіймав. У мене там є ролик, ви то і все можете побачити. Я вроді такий нейтральний від зробив той час, з нейтральний, і здіймав, розказував то і все, що там происходило. І дивився тільки, ті чекісти в рубашечках клетчатих ходять, такі, вони просто в вухах ті самі стояли, як їх кажуть, навушники, там уже рації деякі, кругом все бігали, дивилися, звісно, дивилися, щоб, не дай Боже, які провокації. Насчет того, то, звісно, мало ли яка-небудь провокація, то не треба. Тут службу вони робили. Але дивіться, які-небудь інакші такі діяння розганяють. Що ви так не глядите, наприклад, про своє здоров'я, про той акумуляторний завод? Раз люди не хотіли того акумулятора, чому так не послухати? От, бачите, на як влада робить. Тобто вона вирощує тих ватників, вирощує. Ніхто ж правду не говорить. Ніхто ні разу не сказав, що тут парад був в 40-му году, в 39-му. Що ходили по Бресті фашисти, ті самі гітлерівці, я не буду казати фашисти, гітлерівці ходили. От це трошки неправильно. Фашисти є фашисти, а то були гітлерівці, націонал-соціалісти. Нацисти, да. То ходили, нацисти ходили, гітлерівці ходили, а разом з російцями. Тому що таке, дивіться, прослухати, що таке Брестська крепость. Там не було місцевих білорусів, місцевих західних білорусів ніхто не служив. Той гарнізон був повністю укомплектован НКВДшниками. Не то, що НКВДшники, людьми з Росії в основному. Там були і казахи, і армяни. І казахи, з бившого Совєтського Союзу. Да, не місцеві, але місцевих не було нікого, розумієте? Західної Білорусі, така не було. Вони тільки могли де-що-небудь там якось обслужувати, були люди. Але місцевих нікого не було. Тому, звісно, вони далі всі застави, застави всі були укомплектованими, тільки люди, в основному російські, там, хай грузини, казахи були, всій світ, бо вже до тієї пори вони вже були в составі Совєтського Союзу. На Западна Білорусь була ще тоді під Польщею до 39-го року. І тільки от з 39-го почали в 40-му, поробили тут застави перед самою війною. І все це укомплектовано було, звісно, з Тамтиліка. Вони швидко то все зробили і служили там теж не білоруси на заставах, а служили російські. Потім у нас, наприклад, застава імені Новікова, застава там Завідова, фамілії всі російські, той Новіков там, той Завідов з Тверської губернії, там, город Торжок. Понимаєте? Ми ще колись нас воспитували, возили туди на ту заставу, показували геройське. Я нічого не кажу, немає нічого проти. Вони дійсно герої. Як би не було, вони встрітили перший. Понимаєте? То велика їм повага. Вони гітлерівців встрітили. Ніхто про те слово не заїкається, як ти говориш, що ви там бендеровці, там кажуть, ви фашисти на нас, там і такі націоналісти. Наші ніколи не говорили. Наоборот, їм велика повага всім тим пограничникам, які тако служили. То що люди, вони нормальні люди були, без вопросів, нормальні, вони боронили границю. Їм дали приказ, вони боронили. Так. Вони ж боронили від гітлерівця. І на саме Новіков, тут дуб Новікова в нас, він в того дуба заліз, там стріляв, поки його там не забили. Вони попросту буквально в 4 утра і одразу нахрапом, і давай стріляти, палькутіти. У нас тут лінія, називали теж, воєнна лінія була. От
То старі люди, в мене там в роликах є, мати моя розказувала, стояли воєнні, вони практично були безоружні, розоружили їх просто. Десятки тисяч солдат стояли, і німці зразу за Бога лупили на прощки, з артилерії валили. Тільки в мене бабця Марисєва казала, 11 снарядів в город впало. Лупили так, знаєте, в село впало. І ні в одного не попало, снаряд не в хати не попав. Хатка Це в дирках була по вся. талану, Толя, по талану, що так трапило. Вся в дирках, в осколках. Я пам'ятаю, що мализах, двері такі, а там дирки такі, осколки торчать, там. Потім вже хату обшалювали, тому що ще колись туди хати ставили старенькі, вона була не обшальована, а з дилів зроблена. І дирок повна, наша церква теж в одних дирках, осколки, там розірвався снаряд, вирвало такий кусок, ну невеличкий, там ось 40-очка, яка я била. Ще деякі міни, може, попадали, повна желіза кругом. Я скільки бензопіл порвав, скільки пілорами різав, тому що все в осколках, так лупили колись. І в них половина повтикала по ліси, почали після партизанські отряди робили, а половину просто заполонили, полапали, розумієте? А половина десь пішли, чорт, знає, тоді не така нерозберіха була, скільки людей тільки згинуло, за що ти, молоді хлопці, хай вони російці, яка різниця, вони люди, вони наші люди, і вони хороші люди були. Я питався в матері, питався в людей, кажу, як вони ті російці, каже, занадто добрі були люди. Понимаєте, от і російці, які тут солдати прості були, каже, занадто, вони так просили, вони говорили російською мовою, ну настільки були приємні люди, і так само про партизанські отряди, вони зробили костяк партизанських отрядів, у нас тут така, на Берестейщині. І вони наоборот не привітствували той грабеж, вони приходили, каже, мать, пожалуйста, вот где там просили просто белье, може постирати є. А були так називали кужушники, більше з місцевого населення, типу як поліцаї. Ті поліцаї німцям служили, а тут як вроді зробили отряди і просто грабили. То от іменно з місцевих таких, якісь там виворотнів, іначе не скажеш, були такі люди. Ну і вони самі там, той костяк, навіть розстрілювали таких, які грабили, собственно, свій народ. Знаєте, таке було. Ну, что партизанский край тут. Ну понятно, военные, у них дисциплина, как бы, да, то есть они идейные, и они действительно сражались с врагом. А это просто бандиты, они увидели, власти нет, давайте мы теперь тут власть, оружие возьмем, будем грабить. Совершенно верно, так і було. Поэтому ніхто за російських солдат не скаже ніхто кепського слова. Ну, я ні одного не чув чоловіка, ні одної бабусі, ні дідусі, щоб сказали, що російський солдат в нас тут грабив, ходив, чи він був кепський. Ні, були добрі, але були інкавідісти. Як друга каста, розумієте? Вони просто приходили і все, забирали, ані не нравиться, могли і застрілити, забрати. Як? От то саме поліцейські, я не знаю, як називати, бо були нормальні воєнні люди, то дійсно їм велика повага. А ті НКВДісти, які там, не знаю, просто стріляли, забивали людей там, таке говорили, що слухайте, вже, каже, раніше боялися все то сказати, а після діти казали, я вже нічого не боюся. Що мені скаже, хай Лукашенко, я кажу, а що вам Лукашенко скаже? Що ви боїтеся за Лукашенка? Лукашенко, думаєте, не відає, він кого-небудь посадив за неправду тою, що то за правду, що ні, кажу, не садив він нікого. Він те саме, все прекрасно розуміє. Говорите, кажу, спокійно, не бійтеся. То, кажу, вже не ті часи репресіровані, а вони ще живуть тими совєтськими часами і бояться. Так вот, запугали сталіністи, НКВД. Запугали сталіністи, да, запугали просто-напросто. Так, як і зараз ті ватники хочуть запугати, просто запугати. Так, як Фархада хотіла запугати, там і всіх остальних. Тобто, правду. І що а знов вертаюсь до тих партизанських часів. І мати моя розказувала, і є так само. Каже, золоті були люди, правильні, і ті воєнні люди, які сталися після війни. Тому що багато людей йшло з тамтиль, з заходу, з війни, розумієте, поставалися в нашому селі, в других селах таких. Вони були порядочними людьми, великими порядочними. Я знаю такий Іван Митрофанович Алімкін, мого знакомого, він десь з Тульської губернії, він такий був справедливий, дідько такий, дід, такий правильний, самий настоящий фронтовик, розумієте?
Ну просто золотий чоловік. І таких людей много, я навіть пам'ятаю. Вони тут повставалися, і фамілії ті поробились союзні. Не верталися, многі не хотіли вертатися в Росію. Їх питалися, так само бабця, а чого ви, каже, не хочете? Ми не хочемо туди. Вони, а тут така бабів много повставалась, тому що мужиків побили, постріляли під Варшавою в основному, розумієте? І вони на тих вдовах женилися, робили сім'ї, і нормально все жили. Яка різниця? Йшов чоловік там, воєнний, йшов з тамтеї сторони, вставався тут, тому що на родині нема нікого. Казали, що них спалили, збили. Куди я, каже, пойду в Росію? А другі боялися йти в Росію. Ще такі її були. А що, каже, посадять. Хоч ти йди з війни, як той вон старенький дід Іван Васильович теж мені казав. Він просто-напросто боялися, тому що знали, як вернуться в Росію, їх там посадять, будуть невідомо скільки сидіти, гноїти по лагерях, хоч він тільки воював. Отакі, ну, всякі історії, представляєте? Ото я хоч що-то, десь таку інформацію сохранити, послухати і показувати в роликах. Це була б цінніша інформація, то щоб люди почули. Тому що не всі русські там були такі негодяї, там, я кажу, за що того. Були порядочні в ті времена воєнні. Я маю в виду воєнні, люди, які були тут в нас. Короче, да, Анатолий, вы уже повторяетесь, скажу вот что. Важно понять, вот главное из вашей речи. Нет плохих народов, есть плохие люди и есть плохие идеи, которые портят людей. Сталинизм – это зло, которое, собственно, растлевало вот это вот сталинская все эта херня, которая шла. Собственно, с этого все и началось, когда Сталин пришел уже в власти в партии, там 30-й год, 29-й, с этого началось Союз освобождения Беларуси, Союз освобождения Украины, когда интеллигенцию расстреляли, когда пошли репрессии потихоньку и стали набирать оборот. Атмосфера страха, атмосфера предательства, кругом враги, кругом шпионы. Все, смотри за соседом, смотри там за своими родителями даже, то есть такие вот Павлики Морозовы всякие, для которых партия была важнее своей семьи. То есть вот это все породил сталинизм. И проблема в том, что Гитлера осудили. То есть вот ватники говорят, вот там Гитлер, Гитлер, Гитлер. А Сталина не осудили. И поэтому это приводит к тому, что вот сегодня на праздники типа Бессмертного полка они приносят вот это усатое чмо на палке. Так. И говорят, это наш верховный главнокомандующий, он там воевал и все остальное. Он виновник, один из виновников этой войны. Вместе с Гитлером. Он поздравлял этого Гитлера. Да, он неосужденный зачинщик, то есть неосужденный преступник до сих пор. Он этого Гитлера поздравлял, когда Гитлер воевал там на Западе, и ему как-то было все нормально. Ни Черчилль не поздравлял его, ни остальные, там, ни Рузвельт. А вот он поздравлял. А вот когда Гитлер вдруг внезапно нож в спину воткнул и напал, то все уже, ой-ой-ой, тут фашисты, нацисты, что тут делать? А до этого как-то ничего. Гитлеру помогали, там, и сырьем, и обучали и специалистов, все было хорошо. А как напал, так все, смотрите-ка, нацисты. И людей за это даже осуждали. Вот на границах там, которые говорили о том, что вот осторожней, тут война, тут надо готовиться, тут то все говорили, не разводить тут панику, куда тут, это наш союзник, это наш друг, это же Адольф Алаизович, понимаешь, Шикель-Грубер. Ну вот, і чим закончу? Тобто, Діма, все зрозуміло, фашизм і нацизм був осуджений. А сталінізм не був. А чому? Тому що Сталін вважався як переможець. Він швидше всього дав прямий натяк. Кого ви судити збираєтеся? Ну, якщо так. Звичайно, він виступав у ролі звинувачувача. Ніяк його не могли засудити. Тому це все їм з рук зійшло. А скільки вони біди зробили, якщо зібрати всіх Франко, Гітлера і Муссоліні у купі, то вони, мабуть, всі разом у трьох зробили менше зло, ніж цілий сталінізм зробив його разом на противагу їм. Согласен, Василь, тем более они все в основном, ну, Франко, он туда не вошел, то есть он еще правил там до 70-х годов, когда умер сам своей смертью. Он послал там небольшие отряды добровольцев, вроде, насколько я знаю, в помощь, но так Испания не воевала за Германию, он был хитрее. Так. В основном це Дуче и Алоизович. Все правильно. А тут видите как, бандит надел мантию судьи, и поэтому он остался неосужденным. Так, все правильно. Коба той, що грабив в свій час, коли вони ще тільки починали свою діяльність, банки потрошили, і все це діло. Великі бандити завоювали владу. А що, хтось не був у ОПГ? Сучасних керівників Росії?
Був, є і лишаються. Да, От ситуация вам і такая. все. Розвили ідеологію, яку треба, і все. Да, тем более еще А тоже ты- замечание. Гитлер-то он больше жертв нанес другим странам, а Сталин он Так, больше так. уничтожил своих, чтоб чужие боялись. Ну да. Поэтому це еще правильно. хуже. Сколько один голодомор только взять, сколько там за 33 год, говорят, 7 миллионов погибло в СССР. Так. Это в основном Так. Украина и Так. Поволжье, то есть Мы В хлебные вчера районы. Україні, Чуєте? Діма, в Україні. Ми вчора одну тему питалися підняти, я питався підняти. Це наші ветерани вояки УПА. Пам'ятаєте, Василь, ми так і вчора якось Так, так. Да. Цьогоріч я щось не бачив цих рухів, мабуть, що це все згасає, мабуть, і цей рух. Пам'ятаєте, раніше окремими Ну. колонами це все. Да. Ви не забувайте, що люди вмирають. Як з того, так і з другого боку. Ну правильно, ну немає такого руху, щоб на палки їх, правильно? Ну Ні. так чекайте мене. Ми ж шануємо живих і пам'ятаємо мертвих. Ми ж це не переводимо в ранг. Знаєте, з розуму сходимо, але будемо стрибати і кричати більше всіх. Ми мусимо пам'ятати всіх загиблих і зробити пантеон слави всіх загиблих і всіх ті, які ще зараз є, і як кажуть у Росії, ви підіть краще принесіть йому що-небудь поїсти, до якоїсь одежі, да догляньте його, а не витрачаєте на салюти, на ці всякі святкові, глупі, побідобєсні моменти. Просто-напросто нанесіть адресну допомогу. До речі, сьогодні таку цікаву прочитав десь теж в соцмережах. Сьогодні, до речі, вітання Ізраїлю День Незалежності. 73-я, по-моєму, річниця. В 47-му році їх, по-моєму, заснували. Да. І такий цікавий факт, у них був парад перемоги один раз. Я не знаю, там не Я пам'ятаю. слышал, да, Василий, это расскажите. Да, да. І тодішнє керівництво порахувало, скільки це обійшлося грошей. І вони, типу, вирішили ці гроші марно не витрачати. І, велич своєї армії вони і так, якби, знали. І Це тому правильно. правильне рішення, мов, не проводити парад, не тратити гроші в Ізраїлі. Да. Адресна Хто дивиться в допомога. Ізраїлі з Днем Незалежності. Да, вітання. Да, Василий, И- я слышал эту историю. Это, по-моему, или 71 или 73 год. Тогда премьером Израиля была Голда Меир. Она когда посмотрела, сколько стоит парад, сказала: нет, спасибо, нам больше не надо, все. И вот поэтому и говорят, что парады, вот это удел всяких низкоразвитых африканских диктаторов, латиноамериканских. То есть, когда армия слабая, то они пытаются показать, мы там такие, вот пафоса напустить побольше. А когда сильная Да-да. армия, то не надо Согласен. демонстрировать. Согласен. Вы нападите, мы вам покажем тогда. Все, Ну, какие да. вопросы? Глупості. А до речі, був, хто дивиться, у нас є канал Лоцман блогерів наш. І сьогоднішній нарізці з ізраїльського каналу, цього Валери, який вчора до нас заходив, цікавий ролик, декілька до хвилини, як вчора в Ізраїлі було 2 сирени. Не знаю, хто дивився, хто не дивився. І така російська така баба лежить на цьому на шезлонгі. А сирена це одна сирена в пам'ять загибшим євреям, і, по-моєму, друга в Другій світовій. І оцю ж підходить жіночка, каже до тієї баби, каже: ви ж тут приїхали в Ізраїль. А вона таке почала якби морозити: ви не вважаєте пожилих людей. Бред, подивіться, хто цей ролик ще не бачив. Так що... Обов'язково подивлюся. Дякую, Василю. Що сказали? Ні, я дивлюся, треба боту і справити скайп. Скайп правильний, інтвата правильний скайп. Це я вже общаюся з цим. Да, навіть Кір пише, там Лоцман блогер, бидло в Ізраїлі, Нестор і Міша, Рейстаг, це коли Микола Рушниця розказував, що Рейстаг не мав жодного в 45-му році стратегічного значення. Тому Так. І ролик там нашої білоруської. Хлопці, ми вже час 37. Да. Вітаємо в нашому чаті хуліган офіціал нашого блогера Діму і Нестора Волю. Теж зайшов. Не знаю, там ссылка є. Дякуємо. Да, ссылка є в ефір. Хто хоче, то зайдіть. Ми будемо потихенечку завершувати наш... Интересный комментарий из чата прочитаю. Вот пишет Константин Острозский. Чего достигла РФ за 28 лет после совка? 28 раз провела парад. Василь до нас долучається, Макаренко, Чернігів. Так,
одну хвилинку, бо я тут шаховий турнір дивлюся. Отаке. Василь Макаренко, Чернігів до нас. Третій наш Василь долучається. Ми почули. Поки відео не бачимо, зараз попробуємо включитися. Думаю, що появиться зараз відео. Хвилинку. Так. Такому гальштуку. Ждем видео тогда. Синенькому гальштукове заставочка. Коли ви такою зробили були? Так. Включаю камеру. О, вітаємо. Вітаємо на посиденьках. Вітаємо на посиденьках вас. Так. Все, бачимо вас, бачимо. Зараз. О, нарешті я вас. І я вас тепер бачу. О, ваша кепочка. Как там в Чернигове, Добрий Василь? вечір усім. Доброго вечора, Василь. Вітаємо вас. Как там у вас, Василь, в Чернигове День Победы сегодня? Вата есть? На дачі знаходжусь, хлопці, цілий день іде дощ. Во, видите, люди даже не знают, что такое. Они делами занимаются. Какой Це там дуже день? добре, до речі. Просто не можна Таких новостей. носа висунути. Ще до обіду якось я тут щось намагався щось зробити. От, але вже після обіду почав обідати і все. А в нас сонечко. І до сих пір іде. Чого собі? Нам би того дощу. В нас сонечко світить і Я дивився мороз по ночам. супутникові знімки, я дивився, що у Бресі сьогодні сонячно і тепло. Ще й мороз був дві ночі подряд. О. Морозив знався. Ясно. Так, що в нас за теми сьогодні? Ну, сьогодні тема. Победобесие сегодня, 9. Победобесие. Що там робиться? Дуріє. Росія Вот, дуріє, да. як обично. Раз говорим про дурость, скажу еще так. Сегодня я читал посты по поводу ресторана, да, по поводу Куропат. Там сегодня халява, хозяева 50 грамм бесплатно посетителям раздавали. Не знаю, сколько там ваты было, но говорят, вроде была вата. Я вообще собирался туда ехать, но как бы зрители не проголосовали деньгами, и поэтому сегодня я остался с вами. Иначе меня бы не было, наверное, я бы там стоял. Как бы не было бы счастья, но вот несчастье помогло. Так что такие дела. Ясно. Блудный сын вернулся в семью, называется. Да. А как настроение, Василь, в Ты Чернигове там записываешь? вообще? Анатолій, не записуєш ще? Ви в прямому Ефір ефірі, йде прямий. Василь. А, ви в прямому ефірі вже. А, А, ви все время в прямому. Ми вже 1,5 часа в прямому ефірі, просто ми вже будемо закінчувати. Ви до нас під'єдналися і ми вирішили зробити паузу. Так що вам велике заключне слово або початок і заключне. Переходьте. Добре, хлопці. Ну, заключне слово моє яке? Звичайно, це для мене теж відома з дитинства дата. От, вона відмічалася набагато скромніше в Радянському Союзі. От, фронтовики її відмічали теж скромніше. Говорили вони небагато у цей день. Більше, як то кажуть, випивали і закусували. Більше поминали своїх, значить, товаришів по цій війні, по своїх підрозділах, хто пам'ятав і так далі. Деяких я знав особисто, як мій дядько. От, наприклад, він учасник, до речі, параду перемоги 24 червня 45-го року. Не любили носити ці награди, які після вже війни там почав Брежнєв нагороджувати, ну і так далі, до самої смерті. Там вже ж їм там щось чіпляли. Вони цього не любили. По крайній мірі, цей дядько мій не любив. А він, до речі, був у внутрішньому кільці Ленінградської блокади. Був командиром, наскільки я так пам'ятаю, командиром стрілецького взводу, старший лейтенант. Ось його вже, звичайно, давно немає, скільки це десь з 96-го року його немає вже. От такі у мене спогади від цього дня. Ну, а те, що робиться, звичайно, в Росії, то це воно вже мене не дивує. І це, звичайно, мені здається, що аби дожили ті фронтовики, справжні фронтовики, то вони, чесно кажучи, плювалися від такого відзначення цього дня.
Коли дітей одягають, маленьких, коли ці мами зовсім без мізків, у колясочках дітей своїх як то котять, і теж якось там наряжаються в військову форму, це звичайно. Мені здається, що таке суспільство, воно просто хворе. Так і є. Детские пеленки в виде военной формы и анальная затычка китайцы еще Так. сделали. Танки тягають, самольоти, коляски, там дивився Так, ролики. тут прямо, знаєте, якось щось додати, чи якось там, просто нічого, вважаю, що нічого навіть і говорити. Нічого навіть. Сумасшествие. Сумасшествие. В мене Ото знайдено таке нормальне слово на російський лад побєдобєсіє, воно і є побєдобєсіє. По-іншому до нього відноситись не можна. Ну, так, ви вже ж обговорили, як в Україні пройшло. Не, вы тоже скажите, как у вас. Что-то вы, может, новое знаете, чего мы еще не У сказали. мене сьогодні відбувся концерт у селі. Відбулося там, виступив староста. Відбувся концерт о 12-й годині. І, в принципі, так, скромненько там поспівали трохи пісень, да, і, в принципі, добре, що якраз ще не було дощу, так скажемо. Посібі пішов вже дощ. Все закінчилось до обіду, так скажемо. У 12 почали, десь за годину закінчили. Там коротенький виступ, згадали наших воїнів, які, як то кажуть, зараз ведуть боротьбу на сході країни. Там. Поспівали пісень, і на цьому все закінчилося. У нас у селі, до речі, є братська могила. Вона, значить, в нормальному стані. А там ще є дві братські могили в лісі. Я не знаю, в якому вони зараз стані. Може, їх прибрали до 9 травня. Ось такі справи, як то кажуть, у нас. В основному вони хлопці і все. Ясно. Я так само розкажу про своє. 5 секунд теж, раз будемо закінчувати. Розкажу про наше місто, про моє Домачеве. Є так само велика могила, де застрілено гетто. Габрейське гетто. 3,5 тисячі євреїв забили тут. В 2 рва скупали, там є на горах нас. Коло дамби називається недалеко. Знаєте, то було в 43-му році, чи в 42-му, чи в 43-му, точно не пам'ятаю, десь там не перемін. Далі є ще велика могила, де поховані пограничники. Тобто ті, що були, то така в нас застава, вони всі практично загинули. То така братська могила, і коло тієї могили там пам'ятник такий стоїть, помник. І там всі, де проходять торжества 9 мая, і сьогодні так само було торжество мая. Я кажу, ще раз нагадую, що я не був на торжестві, тому що я поїхав по селах з старенькими людьми зустрікатися. Я зробив ті записи. Отака в мене сьогодні була місія. Я думаю, обійдеться сьогодні тоє торжество без мене, тому що мені якраз хотілося зустрітися з людьми старішими. Далі, мій дід, теж фронтовик, струк, баба казала Влекса, Олексій Влекса Філімонович, Олексій Філімонович 1909 року, вмер в 2001 році, в 2000-му, тобто в 2000-му прожив 91 рік. З бабці так само не з одного, я вже казав, коли з одного года, і в один рік і вмерли, було по 91 году. Він пройшов війну, тут така, як йшли війська, 44-му, літом 44-го забрали його і вернувся. Но в нас вертались тільки один з десятка. Тому що всі остальні люди, молоді хлопці, різні були. Моєму діду було на момент, як забрали, 35 років. 35 років був, його забрали на війну і він вернувся. Но вернувся вже в 46-му, тому що закінчив війну в Берліні. Він був простий солдат, простий рядовий. Я там фотографії викладав, в прошлий раз показував. Дійсно, дід. Мені чим є гордитися. Спокійний, нормальний, добрий такий дід Влекса. Він так само нічого не хотів говорити. Я що пам'ятаю, малий чіплявся. Діду, розкажіть, де ви що? Ой, вчепися, що там дивитися, то що каже війна. Що я тобі буду розказувати про те, там
про ту смерть, на холєри вам не треба. І ще дещо таке, а дідо, покажіть, там миндалі. Ми пошукали, поки ті миндалі знайшли. Він не хотів ті миндалі, а на холєри воно нам треба, каже тако. Зачем вони треба ті миндалі? То що то? Ми єдиний раз за всі часи, а в його такий орден, знаєте, красивий, все, за все час, як же народили, кажу, і то не ми, а його син, вже покойний, царство, як така небесне, Василій Олексійович Струк, він був дійсно воєнний, в останнє время в Пітері був, вже його нема. Був просто інтелектуал, то для мене був примір воєнного чоловіка, правильний, все, дійсно. Світла йому пам'ять. І він все-таки витяг фотографії, ті старі поробив, колись стільки пам'яті зробив. Я зараз так думаю, я в його мусить пішов, що я хочу ту пам'ять зберігати. І він тоді, в його був він ще починав службу в Магдебургі, в составі тих військ в Германії в 60-ті роки. Він вічно приїжджав, нас дітей, ми ж всі, дядя Вася, дядько Вася, так ждали кожен рік ти сидіти, тому що він цацьки привозив, він і внимання. Знаєте, такі якісь люди колись були душевні і добрі. І от я кажу про діда. Він вернувся з тієї війни, і туди як же таки народили, посадили діда і внуків коло діда так само. Представте, внуки маленькі, ще там туди-сюди. Така фотографія, єдине не зберігалась. Я вже казав, ні разу його не витягли на ті паради. Приїжджали, хотіли силою навіть забрати діда, щоб поучаствував. Розумієте, в тому всьому. Так і дід не попав, нікуди його не витягли. Він каже, на холєри, я нікуди не поїду, чіпітися від мене, каже. Не хочу я не тих на холєри. Що то за радость там така? Він каже, тою кров, що я вам що розказувати буду? Що я вам буду розказувати? Ти ноги, руки поудорвані, там кишки порозмотовані, скільки людей згинули, за що? І що він розказував? Я що, стріляв коли-небудь? Я охотником, я, каже, був плотником-столяром. І мене, мужика, хай буде 35 літ, то не що пацан. Просто забрали, вдягли форму, дали стрільбу і біжи. В перший же бой. І їх там під Варшавою просто кусили, а ззаді, каже, інквізитори йшли. Якщо ти розвернешся, щоб ніде не бути, а ну підйом і пішов в бой, дострілювали, добивали. Його каже, мусив. І каже, слава Богу, зберегла його судьба, стався він живий, вернувся. І саме цікаве, що ніде не зачепило, не поранений ніде, не з руками, з головою, з ногами. Тобто, така біг поміг, Господь в тому сохранив йому і здоров'я, і життя. І такий добрейший був дід. Дід Влекса, от я добре пам'ятаю. Бо бабця дождалася його, і як же ж вони так дружненько жили, йому було 19 років, бабці чуть молодші на півроку, якраз 18 вони поженилися. Він ще за Буга бігав, тому що наші люди тут жили в Новосілках. За 15 кілометрів до бабці бігав такої, і поженилися, так і прожили всю життя вони. Дай Боже, і в такій рука в сумі в 91 тому і тому були вмерли разом. Там різниця в 3 місяці. Дід ще ходив, але бабця як вмерла, просто почав чахнути, ой, каже, не хочу я жити, не хочу нахолірити. І вмер. Тихенько, як то кажуть, вмер, при повному здраві. Бо ще в 90-88 ще візьме гудку на робера і поїде кілометрів за 5 де-небудь, посидить на якому ровові карасиків погодить, чи плиття деяке посмикає на річці на Копаєвки. А така була, але добріші люди, кажу. І я замітив, що ті всі люди, які пройшли вони ніколи того не було в їх і в голові, щоб вони тими миндалями траслися. Понімаєте? Так само і мені, я був у В'єтнамі, в мене миндалі, то що я хоч раз вийшов деколи з тими миндалями, скільки мені бомбило, от ти все-таки учасник, ти в'єтнамець, вийди теж, а на холєри, я там ходити буду. То, що моє праздництво, то моїх дідів, вони воювали. Анатолий, говорят, правильно, звенит то, что пусто, то есть вот те, кто не имеет отношения, вот они любят позвенеть медалями, любят показать. Вот выявили не так давно, где-то я тоже смотрел в соцсетях, пару ветеранов на каком-то параде, наверное, на прошлом фотографии. Посмотрели, оказалось, одному по возрасту 1 год был, когда война закончилась, а другому 8 лет. А теперь они ходят все в медалях, ветераны тоже с какими-то там портретами, с чем-то. Вот, пожалуйста. Такие люди расскажут тебе про войну, там, ого-го, как они там немцев битыми там расстреливали. Совершенно верно. Так само і мій прадід. Він теж 1884 року народження, Іван Мартинович. 884, в 905-го як пішов,
ще туди, в ті царські времена, і був, правда, і Саулом, і одно время навіть його землю в Камишин, під Сталінград туди, під Царицин, казать, город ще Царицин називався. Це Волгоград теперішній. Да. Переселили під тим Камишином, каже, на правому берегові Волги туди переселити. Бо тому що велике переселення в ті часи були, розумієте, в ті часи перед польські, ті 20-ті роки, там ще раніше. І теж не хотів нічого казати той прадід, розумієте. І він приїхав, всі бумаги, папери, які був, він просто закупав подальші, тому що прийдуть совєти, просто могли розстріляти. Знаєте, як ховалися люди? За польських часів, кажу, як вам жилося, людочки запольські? О, а чого ж не жити, каже. В нас було землі, в нас було скільки, куча десятин землі, в нас була велика господарка, кони, бидло, жизнь, каже, весела була, і все, каже, було, як прийшли, зогнали в колхози, забрали всю землю. За що я їм повинен бути благодарний? А прийшли красні і бидлом стали ми. Він той прадід, да. Плювався той прадід, і не раз плювався, каже, корости, понаїхало сюди, позабирали, корости їх називав, розумієте, корости і все. Я пам'ятаю то добре слово. Діду, а що таке короста, каже? А він мені каже, там ти тако показував туди, та короста. Ой, ну, два слова скажу за своїх дідусів. Батькового тата мого, дідуся Михайла, закатували на Уралі, забрали в Червону армію, там їх видно, коли Західної України брали, їх на лісоповал кинули, там їхні могили. Один єдиний чоловік вернувся, який розповів колись. Про це довго не буду. А дід Федір, мамин тато, він пройшов всю війну від самого початку до самого кінця. У нього нагород теж було чимало, і за взяття Кенігсбергу, пам'ятаю, точно така медаль була, і за відвагу, і там куча багато чого була. Він завжди мовчки, він навіть не то, що не ходив. Я його стільки раз, а я ж такий був бідовий, поговорити можу, на уроки, давайте ми вас покличемо, там розповісте нам, щоб в школі як. І тим більше, що найменша донька його, моя тітка, вона вчителем працювала, каже, дідусю, ходімо. Тебе що, каже, в мене роботи не в проворот, завжди знаходив собі якусь комерцію, роботу, він мав роботу. Ходив на роботу, працював, ніколи взагалі. І от стільки я його не випитував, бо ж, знаєте, хотів десь між хлопцями розповісти, який в мене там дід-герой, розумієте? Приємно ж було, дитя, нам же там понарозповідають цього в школі. Ніколи нічого, тому отаке, знаєте, наче німії люди. Не було цього в нього. І оце скільки ви розповідаєте, пан Василь казав, і скільки ми знаємо від інших людей, це були люди, які бачили сумасшедшу кров, сумасшедші поневіряння. Всі ці 4 роки, хто прийшов, і хто рік, хто півроку, хто 2 роки воював, неважливо. Вони це тяжесть, це всю винесли на своїх плечах. Тому і вони бачили ту несправедливість, яка вона відбувалася, яким чином ці заградотряди, які ззаді стояли, а ними спереді, і між молотом та наковальнею. Так що світла пам'ять всім, хто загинув. Ми побажаємо всіх, хто брав участь, нема питань, але ми маємо розуміння, що ми це не кричимо на весь світ. Наші діди воювали. Так, вони воювали, але ми це з достоїнством їхнім, як вони себе вели в життю, так само ми це саме сприймаємо і вшановуємо їхню пам'ять. Будемо пам'ятати, поки ми будемо жити. Будемо передавати нашим дітям, щоб вони пам'ятали. Дякую, товариство. Дякую. Друзі, зараз ми чекаємо ще дзвінок. Я вже більше мовчу, тому що вже ми зараз будемо завершувати. Чекаємо пані Олену і другу пані Олену. Дві Олени. Что ты скажешь? Я скажу так, добавлять к тому, что говорили уже по поводу ветеранов, не буду, скажу дальше, что надеюсь, что когда-нибудь еще при нашей жизни откроются вот те архивы, которые остались, мы узнаем как бы больше правды о победе, то есть и я надеюсь, что наконец справедливость восторжествует,
и осудят виновных не только с той стороны, со стороны немцев, да, где все очевидно, как бы, но и со стороны красных. Вот тех, кто заградотряды эти учреждал, тех, кто грабил население, да, вызывал голод. Стрелял в спину, кто разжигал эту войну, потому что Сталин, он играл в эти политические игры точно так же, как и Запад. Сейчас вот все, ватники путинские, они все валят там на Черчилля, на Рузвельта, вот они там масоны, там пиндосы, они там интриги плели. А Сталин, конечно, интриги не плел военные. Он, конечно, с Гитлером заодно не был. Это ж он був в Союзі. Тут дозвольте мені ще два слова додати з цього. От зараз Діма почав цю тему, я хотів би додати, сказати, що якось оце ще іде розділення. Ну, в нас вже воно такого розділення немає, а в Росії особливо виділяють, так би мовити, вітчизняну цю війну. Хоч фактично, і Західна Білорусь, і Західна Україна, вона почала воювати з 1 вересня 1939 року. От, і треба говорити і вам же за ту саму Брестську фортецю, що там же спочатку її штурмували, значить, німці, а потім вже ж Червона армія доштурмовувала в 1939 році, поки її захищали там поляки. От, точніше, польська армія, а в складі польської армії були і білоруси, і українці. От, і це відомо. От, і тому нам навіть оця назва для України, для Білорусі, вона вітчизняна війна, як назва така і не підходить. Не. І ще хотілося б сказати от такі цікаві факти. Значить, у нас зараз в Росії ніхто не хоче згадувати про ленд-ліз, всім відомий. О, я частково говорив сьогодні. Хто говорив хтось? Я частково сьогодні говорив, але ви кажіть. Я от те, що я не чув, що ти говорив, звичайно, те, що я знаю, у нас до 30% літаків це було ленд-ліз, до 20% танків це був ленд-ліз. Значить, тепер дивіться, вся артилерійська тяга, от, значить, це Студебекери, всім відомі. Значить, там було поставлено біля 500 000 автомобілів, десь 425 чи 400, ну, за 400 тисяч автомобілів було поставлено, значить, країнами коаліції. А Вілліси? А в Радянському Союзі за цей час цих нещасних там ЗІС чи ГАЗ, я не пам'ятаю там моделі, із фанери було випущено там трошки більше 200 тисяч, а поставлено автомобілів було в 2 рази більше, ніж Радянський Союз випустив. І при тому автомобілі такі серйозні, ми це знаємо, от, як вони працювали. Тепер от багато йде спекуляції на те, що значить, там Радянський Союз виплатив гроши, значит, за... А мы говорили вначале об этом, он не выплатил. В 90-х годах при Ельцине только списали это. Діма, пан Василь може додати то, що ви сказали. Ну, я не знаю, дійсно, що ви знаєте, що ні. Кажіть. Я знаю одне, що Радянський Союз за цю техніку, яка була втрачена в боях, він нічого не платив. Він нічого не платив. А та техніка, що залишилася, американці запропонували, це основна американська техніка була, запропонували викупити її за низькими цінами, яка вона була на ходу і могла використовуватись в народному господарстві. Але я читав спогади одного ветерана, значить, де він сказав, що ми конкретно ці автомобілі, значить, нам було наказано ці автомобілі віддати американцям. Ми їх, як то кажуть, віддраїли, підготували до здачі. І яке ж було, каже, наше здивування, коли з нашої точки зору автомобілі були майже як нові, ми передали їх американцям, а вони тут же, каже, гнали їх під прес. І знищували. І на металолом. Просто на перелом. Він вважає, що це просто було дурість саме з радянського боку. Що ці автомобілі можна за мінімальні ціни було дійсно викупити, а Сталін хотів, щоб залишили ці автомобілі зовсім безкоштовно. Але ж ми знаємо, що там по договорах ленд-лізу, так як воно було записано в договорах, то вже треба було виконувати. Це ж не просто там Рузвельт чи Трумен це питання вирішував, там вирішував в Америці Конгрес, там гроші, як то кажуть, рахувалися в Америці. І просто так воно не виходило. От оце я хотів ще додати. Ну, ще хотілося б додати за те, що були дуже серйозні поставки продовольства,
але, на жаль, як відомо, це продовольство більше доходило туди аж тільки до загранотрядів цих, і до цих командирів вищих ланок. І там, значить, там вся ота, як то кажуть, вибачте, НКВДська ота шобла, вона годувалася цими американськими і м'ясними консервами, там, і цукор, і багато чого поставлялося американцями. Це відомо. Це відомо дуже. Ну і ще, що можна додати? За ці втрати, от назову таку цифру, не знаю, чи ви сьогодні про це говорили, знову ж таки, значить, якщо взяти всі втрати у Другій світовій війні, то 40% цих втрат складали втрати Радянського Союзу. Правда, китайці говорять, що в них більше, але ніяк документально вони це підтвердити не можуть. А в нас фактично ці втрати підтверджені, що 40% значить, у нас такі величезні втрати. Ще одне слово за ці загони, які розстрілювали відступаючих там чи і так далі. Значить, це на совісті цих НКВД-стів біля 1 мільйона людей. Значить, можете прикинути, порахувати, скільки це дивізій. Якщо радянська дивізія, вона стрілецька, вона, не знаю, як в кінці війни, а на початку війни вона складалася 10 тисяч. І мільйон, подивіться, це нас десь 100 дивізій фактично було знищено. Звичайно. Такі цифри. І така інформація. В літературі там, і так далі. Можу це добавити. Сейчас слышал салют, и в чате тоже написали, что у нас тоже пишут салют. Це у мене тут штурмували біля мене, може чули, а може там. Не, у нас, я говорю, салют. І у вас, то у нас теж тільки що був. Палькутєть зараз, і в Бресті палькутєть, скрізь палькутєть. До нас дозвонилось. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Олена Геращенко вас турбує. Пані Олена. Вітаємо вас. Доброго вечора всім. Доброго вечора вам. Доброго вечора, глядачі. Дуже рада вас бачити, чути. Не знаю навіть, що сказати. Дивилась фільм сьогодні пана Нестора Волі. Це жах. Одне діло, коли там, коли люди похилого віку були в тій колонії, але що там робить молодь, я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Наскільки, чим ті голови в них забиті, це просто жах. Чуєте мене? Чуємо. Ми теж в голові прокручуємо, яка мотивація цих людей може бути просто. Відповідь є. Так. У Василя є відповідь, кажіть. Звичайно. Можливо, ще є що додати нам, сказати, тоді я вже відповім. Додати вам? Так, звичайно, можливо, ви ширше. Ви не... Ви так якось ніжненько, ви нас тормошіть, бийте питаннями різними, тому що ви в прямому ефірі, і це дуже просто. Я навіть не знаю, я слухаю вас весь час. Добре. Тоді я відповім. Значить, відповідь проста, ви ж подивіться, хто голосує за жопоблок і всі решта. Це все проплачені молодики, яким, можливо, байдуже той самий безсмертний полк, але, можливо, і на ідеологічній основі підбирають когось. І, можливо, не без того. Адже в свій час у партії регіонів молоді регіони були. Тому тут можуть бути самі різні варіації. Швидше всього, це проплачені молодь, яка пішла там цю паличку поносити. Я думаю, так. І це є погано. Бо якби наші школи... Будь ласка. Звичайно. Щодо проплаченої молоді, ви знаєте, я бачила цю проплачену молодь під офісом Зеленського, коли ми були, тоді був Андрій Полтава, Андрій Луганський, Мирослав Олешко. Там справжні тітушки, знаєте, я була на Майдані, і я просто згадала часи Майдану, і мені було страшно. І потім я була на дебатах на стадіоні, і я бачила тих самих тітушок, я бачила тих самих, і бачила жіночку-координатора, яка їм виплачувала гроші. Чесно кажучи, мене це лякає. Звичайно. Не знаю,
таке, знаєте, враження, що часи Януковича повертаються. Це дуже страшно. Тому що не було людей наказаних за ці... Так, звичайно. Так як сталінізм не наказаний за злодіяння в Другій світовій війні, так само діяння Януковича і його... Ну, правильно, Новінський зараз плечі розправив, тут головний завідувач руського міра, ніяких немає, громадянин іншої держави, який отримав паспорт український, не зрозуміло для чого. От вам це безнаказаність, яка порождає... Це правильно. Це правильно. А я не доказав, школа не допрацьовує дуже сильно, просто дуже сильно. Я дивився, як Луганський ходив по Україні спеціально по школярах. Це жах. Жах. Тільки 15-20% уміняємі відповіді. Ви розумієте? От і все. Все по приколу. Пані Олена, дякую вам, те, що позвонили. Так. Дякуємо, дякуємо. Пробачте, можливо, десь перебили вас або що. Передати вітання Олександру, який у нас Віра Козачок. Хотіла сказати, що я захоплююсь його силою духу, його волею до життя. Він дуже великий молодець. Велике йому вітання. Сашко, ми доєднуємося, всі блогери, всі присутні. Можливо, якби не всі знають, але ті, хто знають, ті пишаються тобою, твоїм подвигом, я би так сказав. І дякую, що з нами, і твоєму брату теж великий респект, що він так є твоїми очима, словами, руками. Дякую тобі, друже. Дякую. І вам, пані Олена, дякую. Дякую. Дякуємо, що набралися смілості. А то другий раз, я не знаю, чому дівчата, наші хлопці, дописувачі, наші самі активні учасники, набирайте нас постійно, будь ласочка. Дякуємо вам, перепрошую. А лучше приходите на посиделки в скайп. Молодець, Діма. Друзі, 2:10. Може потихеньку будемо завершувати? Пора вже. Будемо, так, будемо. Я думаю, що ми охопили достатньо з усіх боків цей день. Василь, ми просто вчора багато виговорились, вчора майже 3 години були, і сьогодні десь, знаєте, не хочеться повторюватися, і наче більше мовчить. А Сірий Кот вчора не був і хоче багато відповідей на питання, а ми вже вчора це обговорили. Давайте по 30 секунд по хвилині і будемо потихеньку завершувати. Ну, що ж, скажу. Я хотів би сказати декілька побажань. Я тут спілкувався в чат-рулетці з нашими підписниками з Білорусі. От. То мені чоловік сказав так, що хотілося б, щоб питання були більш чітко, ну якась була, от коли починаємо ми стрім посиденьки, щоб була чітка програма, скажімо. От, які питання з самого початку Анатолій об'являє, скажімо, питання 1, 2, 3, 4, скажімо. І щоб стріми ці не затягувати, тому що дуже важко, навіть хто з наших таких постійних, дуже важко дивитись 1,5 години чи 2 години, дуже важко дивитись. Або просто не вистачає часу. Тому робити ці передачі треба більш компактним. Ось таке побажання. Я пообіцяв оце передати і всім озвучити. Шеф-редактором хочете нас бути? Ми не проти. Як? Нам нужен шеф-редактор. Хто це? Редактор. Я голосую за пана Василя. Так, друзі, відповідь на це питання. В нас кожна людина сьогодні посиденьки застали Анатолія Івановича за 20 кілометрів від хати. В нас все працюється з коліс, і в цьому наша фішка. Якщо ми зараз почнемо по графіку, і я почну обрублювати думки, і от Сірий Кот питається, ну це буде можливо більш системно, але ми так не вміємо. Ми хто менеджер, хто хімік, хто не знаю, там ще хтось інший, ми є такі, як ми є. Тому, друзі, не судіть строго, я питаюсь систематизувати. Тому що за 15 хвилин до посидення всі питають: Василий, яка у нас тема стріма? Або Василий, хто сьогодні на стрімі буде участвувати? Я кажу, в мене такий самий пакет акцій, як у вас точно, там 25%. У вас розмір голови більший, Василь. Я хотів би ще, Анатолій, до тебе звернутися. Справа в тому, що от я інколи попадається мені доволі часто в чат-рулетці Казахстан, і вони дивляться наші ці передачі.
От, і дехто з них хоче, як то кажуть, прийняти участь от, у цих, як то кажуть, наших передачах. То я їм даю твою адресу на YouTube, так сказати, посилаю, вони підписуються. І рекомендую, значить, писати тобі на електронну пошту, там у тебе дата є якась, в смысле, адреса якась є, кажу, якщо хочеш приймати, то заходьте на якусь пошту і пиши йому, він буде тебе запрошувати. То не було поки що таких випадків? Ні, не було ще. Не звертались. Ну, десь 2 чи 3 чоловіка, це точно зі мною отак от на цю тему говорили і хотіли прийняти участь. Василю, дивіться, ви зараз кажете правильні речі, ми з вами вже 2 години в ефірі, якщо нас хтось дивиться, то телефон мигає, скайп, телефон мигає тут в ефірі. Хто би хотів, той зайшов. Тому це, знаєте, як, хто іще, то завжди знайде. Ну, Було б желання, все. Було б желання. Якщо нема желання, то що ж там? А люди встидаються, я таке бачив. Кажуть, а що ж тут такого? Сів, дивись, говорися. Якщо ти чоловік щирий, нема в тебе, як то кажуть, за пазухи ніякого каменюка не носить, чи що не шутю. Приходь. Подв'язуйся. Я вас, Василь, за твоє теж підтримую, ну 100%, яка 100%. За того, що ми сіли, зібралися і говоримо, ми приглашаємо любих людей. Які хочете, пожалуйста, заходьте, ми запрошуємо, телефони то саме написане, наші модери постійно показують. То мені кажеться, виєденої ціни стоїть. Ну, і тим більше, я завжди говорю, що ми о 8 годині зараз збираємося. У цю пору, у літню пору, о 8 годині вечора, що кожного четверга ми збираємося. Це я... Просто у них плюс 3 години від нас. Саме ну, я їм говорю, що так. 2-3 години. Василю, мені подобається ваше «ми». Нормально. Це нормально. Ну, да. Звісно, як іначе. Правда, не всі приходять на 8, не всі ми приходять на 8, хочу зауважити, але в цілому правильно. Ну, я по запрошенню, ну я так, якщо правильно, тому що нас це, Анатолій у нас модератор, як то кажуть, ну що я буду, він мені призвонив, я зразу вийшов на зв'язок. Ну, нормально. В нас просто більше 2 Василів не можна в ефірі завжди. Третього ми випрошуємо Анатолія Івановича, що можна 3-го Василя з України, тоді вас з боями підключаємо. Да. І обов'язково вириваємо із шахматного турніру. Так, друзі, зауваження прийняті, слушні. От пише, Артем Куата залучаєте. У нас на початках був Куат, пам'ятаєте, блогер казахський. Так. Ну, вони, видно, після наших виборів десь трошки теж в шоці і розстроїлися, і вони не можуть поняти, куди ми рухаємося. І це правда. Сірий кот, даємо ще тобі там на заключення. Будемо завершити, друзі. 2 години, 15 хвилин, це дуже багато. По поводу Казахстана, там тоже говорят, у них какие-то движения, там протесты какие-то сейчас. По поводу Казахстана, кстати, да, было бы интересно, если бы кто-то вышел сегодня из Казахстана, например, и рассказал, как у них там победобесие проходит. Тоже было бы интересно поделиться опытом, скажем так. Ну да ладно, нету так нету. В интернете почитаем. В общем, ну все как бы сказано, да. Во-первых, вот Василий сделал грамотное замечание, что, говоря об Украине и Беларуси, некорректно говорить про какую-то Великую Отечественную войну, потому что у нас война началась не в 1941 году, а в 1939. Она нас затронула раньше. И вообще вся эта тема с Отечественной войной придумана только с одной целью – скрыть сотрудничество с Гитлером. Потому что получается, если мы воюем, как все с 1939 года, да, как война началась, то получается, вначале СССР воевал на стороне Гитлера, ну как же так? А где светлые победоносные победобесы, которые всех победили? Как это так? Получается, сначала с Гитлером захватывали, а потом Гитлер нож в спину, вот как Эрдоган прямо Путину. И все, и враги теперь стали. Как, нехорошо. Ну, я завжди кажу, Друга світова війна. Просто казав війну нині, але як вітчизняну, у мене такого терміна просто не існує. Добренько, дай Боже, щоб прийшли такі часи, щоб тоє все, побідобєсія, як хоч називається, шарлатанство, сумасшествие, щоб воно кануло коли-небудь в літо, щоб ти ватники прийшли часи, прозріли. Я думаю, що таке, ми ще, може, доживемо до того часу. То просто треба, як той Саша ще раз нагадує, сотник, правительство той російське поміняти, щоб прийшли нормальні
нормальні туди люди, і достатньо там 5-10 літ, і сліда не встанеться от тих ватників. Так само, як і вас. В Україну прийшли, дивіться, за 5 літ вже переродилось ваше панство насчет того, що ідеології, як би там не було, вона не має місця. Ото неправильна ідеологія, того ж античоловічська ідеологія, та, яка зараз проводиться в Росії. Чекісти у То власті в сплошний Росії. обман. Друзі, дякую. Завершимо. Вибачте, що вже всі втомилися. Друзі, ще раз, четверг, 20:00 по Мінську і по Києву ми зустрічаємось. Наступний четверг, нагадаю, День вишиванки. Всі блогери в вишиванках, всі модератори в вишиванках, всі учасники в вишиванках. Отчет приймаємо по скайпу. Василь одразу нагнув свій цей. Підпишіться на канали, хто ще не підписався. Наша Україна Русь, Сірий Кот, Анатолій Сайгон. Василь ще ми йому не зробили канал, але вже наш. Це вже наш. Друзі, всім дякую. Дійсно, важкі дні, важкі діалоги. Вибачте, що, можливо, десь ми в день трауру десь дозволяли собі десь трошки якогось, не сказав би веселощів, такого, жартома, іноді жартома. Іноді жартома. Ще раз всім дякую, що були всі з нами, дякую, що підтримуєте українських блогерів. Так що до побачення, слава Україні і Героям слава. Героям слава. Живе Білорусь. Вічно. Героям слава. Дякую. До побачення. Перш за все,